Часть из того, что пытаются скрыть от вас политики и чиновники, узнаете сегодня в программе «Черное зеркало». Я ее ведущий Алексей Лихман. Добрый вечер. Начнем сегодня с Генеральной прокуратуры. Страна наконец узнала имя нового главы ведомства. Кстати, четвертого со времен революции достоинства. Что сделает Юрий Луценко с Генеральной прокуратурой? Реформирует или законсервирует? Дрожат ли уже главные коррупционеры страны? Или наоборот, довольно потирают руки? Давайте разберемся. Я приветствую гостей программы. Спасибо, что пришли, отозвались на наше приглашение. Итак, тема озвучена. Первую часть нашей программы назвали «Генеральное наступление». Как я уже сказал, Юрий Луценко уже четвертый генеральный прокурор Украины со времен революции достоинства. Как вы считаете, удастся ли ему сделать то, что не удалось за эти два года Яреме, Махницкому и Шокину? Кто хочет начать? Пожалуйста. Ну, я думаю, что за той час, когда политики фактически опустили прокуратуру ниже нижнего уровня, и это очень плохо. Зараз, щоб відновити довіру до прокуратури, потрібні надмірні зусилля і потрібен сильний спікер. І зробити це може, в принципі, краще політик, аніж прокурор, який законсервований і не може висловлювати свою точку зору так, як це робить політик. Думаю, що обов'язково перед ним стоїть дуже багато завдань. Він рівно віддалений від тих скандалів корупційних, які були, не маючи ніяких зобов'язань. Він зуміє... На мій погляд, він зуміє це зробити, тому що прокурори до нього – це були люди-виконавці, які фактично і на тому й погоріли. А Луценко є політиком, який зуміє розмовляти з президентом на рівних. І, очевидно, зуміє довести до нього ту правду, якою оперує суспільство. Тому що, як правило, прокурори заглядали в очі президенту і намагалися вгадати, що... президент хоче, і як він думає, і як думає його оточення. От є така надія, що Луценко зуміє це зробити. Ви говорите о том, що політики загнали Генпрокуратуру ніже плінтуса, да? Це ваше враження? А сама Генеральна прокуратура не виновата в цьому? Ви як чоловік із цієї системи. І Генеральна прокуратура в тому числі, тому що за часів Януковича були розправи, були і фізичні розправи на Майдані, які укривалися. І була домовленість, і коли розслідували кримінальні провадження, то бачили домовленості правоохоронних органів, тим паче, що були спецоперації, в яких приймали участь каральні служби, каральні органи, і, в принципі, це все покривалося прокуратурою. Зараз завдання – це довести до логічного завершення, тому що вже третій генеральний прокурор, це не сприяє якості розслідування. Ніколай, ну ви ж оттуда, ви ж знаєте, хто покривав, як покривав. Ці люди, покриваючі, до сих пор в системі? Я думаю, що... Но ви не думаєте, ви не можете думати, ви знаєте. Я думаю, що частина людей, які мали відношення, вони крутяться і дотепер, і в політикумі вони крутяться у різних коридорах влади. Я думаю, що люстрація повинна бути об'єктивною. Тобто люстрацію не потрібно придумувати, її потрібно виконувати так, як бачить це суспільство, і не замилювати очі, і не міняти, не звільняти неугодних, а наближати тих, хто знають схеми, теми, а треба навпаки, очевидно, дбати про професійний контингент в роботі і забезпечувати розслідування. Ну, в общем і цілому, я резюмірую, ви вважаєте, Луценко – це по силам. Всі ли согласні? Пожалуйста. Нестандартний підхід, і це факт, але харизматичний лідер з політичною волею і загостренням почуттям справедливості. Я вам скажу з досвіду, от спілкуванні з прокурорами на рівні керівництва раніше, але після Майдану, задав питання, чому от є такі докази, є зібрані матеріали справи, чому ви не активні? На що відповідь була одного з керівників? Але подивися, ми зараз переслідуємо тих, хто були з нами, а завтра вони будуть переслідувати нас. Тобто відсутність бажання, знання законів прекрасні, повноваження, посада, але відсутність персональної відповідальності в нас в державі, це все тотальна, якраз вона і тормозить оці розслідування справ, оці запити суспільні. Юрій Луценко в даному випадку не буде
задумуватись і так давати такі відповіді на такі прості питання. Посмотрим. Тарас, пожалуйста. Зараз вам дадуть мікрофон. Ну, на жаль, я тут скептик щодо цього, тому що все ж таки є людина, є система. І апарат, на жаль, він залишився нереформованим. І для того, щоб Луценко все ж таки впоратись з апаратом, потрібна команда. Команда, як мінімум, десь 10-20 чоловік, які не інтегровані в систему. У нас часто задають запитання, а де взяти цих людей, які не інтегровані в систему? А я завжди говорю, а скільки у нас в нашій країні адвокатів, які знають і кримінальний процес, і господарче право, і знають всі лазівки, які використовує прокуратура, всі лазівки, які використовує суди в тому числі. Знайдіть цю команду. Ця команда повинна бути ліквідаційна, умовно кажучи, яка надихне це. Сам Луценко... Тарас, я зразу уточню, це маленька ремарка. Ви прекрасно знаєте, скільки у нас в Україні може заробити хороший адвокат своїм умом. І прекрасно знаєте, скільки у нас зараз виходить сотрудників прокуратури і генеральної прокуратури. У нас владу багато людей прийшло. У нас багато людей прийшло, які з бізнесу прийшли, які працювати, як на волонтерських засадах, умовно кажучи. Я впевнений, що якби було бажання взагалі реформувати прокуратуру, і, звичайно, вирішувати ці питання потрібно. В першу чергу, або скорочувати кількість і піднімати зарплати, тому що чиновник, дешева влада завжди дорого коштує народу. І це повинні люди зрозуміти, що прокурор з зарплатою, там, або слідчі з особливо важливих справ, зарплатою 3 тисячі, 5 тисяч гривень, він не зможе адекватно реагувати на, корупційні ризики. Ну, всі слабкі люди, у якогось завжди є точки, тим більше олігархи, вони знавці темних сторін психології, і вони завжди знайдуть підхід до людей. Тому тут, звичайно, комплексне питання потрібно. Але якщо немає команди і не контролюєш апарат, апарат з'їсть, як це було попередні прокурори. Чому? Тому що вони організовані, вони системні, а для того, щоб перемогти систему, потрібна інша система. І одна людина нічого не виправить в цьому. При всій повазі до Луценка. Так, Вікторія. Виктория Войцицка просит слова. Вы не часто у нас гость. Здравствуйте. А вы верите в то, что Юрию Луценко удастся сломать систему и что он будет по-настоящему независимым политиком? Я хотела начать с простой тезы. Генпрокурором. Да, абсолютно вы правы. Ви знаєте, Україна пройшла період соціалізму, комунізму, потім абсолютного дикого капіталізму, і зараз так плавно перейшла в новий стадіонг, яку я називаю комунізм. І це доволі цікавий феномен, де, як виявилось, у президента немає ніяких інших кандидатів, аніж своїх власних друзів. І це якраз теза, про яку ви говорили, тут було зазначено представником Генеральної прокуратури, про рівновіддаленість. Пане Луценко, так ви вибачте, де ж ця рівновіддаленість? Тут чіткі якраз ознаки заангажованості людини, яка є політиком, була політиком, іде в один із ключових органів із парламенту, будучи там керівником фракції, будучи фактично другом президента. Ви кажете про те, що ми абсолютно переконані, що він буде рівновіддалим. У мене є величезні сумніви з цього приводу. Я можу сказати тільки одне. Це те, що є величезні сподівання, є заяви, які були вчора зроблені. І давайте будемо дійсно робити висновки за результатами дій. І наступні 2-3 тижні, максимум місяць, нам продемонструють, чи готовий, чи має волю, не політичну волю. Юрій Луценко більше не політик. Давайте будемо абсолютно відвертими. Чи він дійсно буде спроможний реформувати Генеральну прокуратуру і показати нам результат? Хорошо. Ну, раз ви об этом начали говорити, чого ждати? Какими ви видите шаги не Юрія Луценко? Шаги хорошого, ідеального, грубо говоря, Генерального прокурора України. Перше. Що потрібно робити системою? Завтра, послезавтра, в первую неделю, в первый месяц, первые полгода. Борислав. Несмотря на то, что моя коллега сказала, что Юрий Луценко не является политиком, Юрий Луценко политик. И как политик он обязан будет обеспечить себе политическое будущее. В случае, если он не достигнет никаких результатов, он уйдет в небытие. Он действительно отправится на свалку истории. Я знаю немного Юрия Луценко, могу сказать, он амбициозный человек. Он человек, который любит достигать каких-то результатов. Поэтому... Можно действительно дождаться, как говорит Виктория, 100 дней, одного месяца, 10 дней, недели, неважно. Но надо увидеть результат в ближайшее время. Этот результат лежит на поверхности. Есть дело бриллиантовых прокуроров. Абсолютно. Раз.
Есть дело Майдана. Два. Есть еще масса резонансных дел. Эти дела лежат на поверхности. По этим делам будут судить о качестве нового генпрокурора. И если результат действительно будет показан, то слова кум-президента, глава фракции БПП, уйдет в небытие. Ну, по крайней мере, будут отскакивать о реальные Но дела. Но ему необходимо четко понимать одну вещь. Действительно, тут я с Тарасом соглашусь на 100%, будет противодействие системы. Никто иной, как его замы, сотрудники генпрокуратуры будут заинтересованы в том, чтобы он проиграл. И я уверен, что если он не освободится от замов, которые достались ему ранее, если он не произведет чистку, тотальную чистку, то он этот результат не покажет. А вообще, если так уже абсолютно абстрагироваться, ему нужно не Ли Куан Ю выполнять пожелания, а посадить одного человека, не друзей, который... друзей сажать, а кого? Одного человека из прокуратуры, одного человека из... со стороны, давайте говорить честно, бывших соратников, связь соратников, неважно, одного оппонента, и, но на основании доказательств, а не на основании политического желания. И самое главное, что необходимо показать результат. Если он покажет этот результат, Майдан, Одесса, бриллиантовые прокуроры, если это увидит общество, то у общества появится надежда. И вполне возможно, что доверие к власти будет поэтапно восстанавливаться. Николай Скорик. Я в чем-то соглашусь с коллегой. Я не голосовал за Юрия Витальевича как за кандидата в генеральные прокуроры. Я считаю, что те процессы, вот тот закон, который был принят фактически под него одного, это неправильно так менять законодательство под одного человека. Но я как депутат задал в зале Юрию Витальевичу вопрос в отношении, вот Борислав упомянул трагедию в Одессе, и, честно скажу, мне понравился конструктивный ответ тогда еще кандидата в генеральные прокуроры. Действительно, вот были названы такие резонансные дела. Вот действительно, в первую очередь, это дело Майдана, это дело Одессы 2 мая 2014 года. Это убийство Олеся Бузины. 16 апреля уже больше года задержаны люди. Они гуляют фактически без браслета, вообще без ничего. На свободе, обвиняемые в убийстве. Это дело об убийстве... Николай, я просто уточню. У нас на свободе гуляют не только они. У нас вчера бриллиантового прокурора побили на выходе из ресторана. Человека, которого обвиняют в многомиллионной взятке. Если бы арестовали, то его бы не побили. В камере он был бы под надежной безопасностью. Да, я считал, это хвост Спасибо. Все видели, там дело 1 сентября, когда было голосование за изменения в Конституцию под Радой, когда погибли 4 нацгвардейца прямо под Верховной Радой уже в мирные дни. Вот если Юрий Витальевич, как генеральный прокурор, продемонстрирует, вот когда говорят, кого надо посадить, посадить нужно виноватых. Они виноватые, должны иметь возможность защитить себя и доказать, что они не виноваты. Если Юрий Витальевич, как генеральный прокурор, в рамках своих служебных обязанностей наведет в стране порядок, законность, когда будет законность для всех, когда закон будет не для врагов, а для кумовьев свое, вот тогда, я думаю, что общество его воспримет, и я согласен, что тогда не будут говорить, чей он кум, из какой он фракции, тогда действительно общество будет ему аплодировать. Я, как его оппонент, буду, если ему удастся это сделать, буду это делать в первых рядах. Не голосовали за назначение Юрия Витальевича и вы, Алена, да? Вы-то почему? Да. І я, і фракція «Батьківщина» не голосувала за призначення. Ну, по-перше, доброго вечора всім. По-друге, ви знаєте, для того, щоб голосувати або не голосувати за генпрокурора, треба зрозуміти, яку прокуратуру ми хочемо. Да? Так от я, займаючись реформою державної служби, я дуже чітко усвідомлювала, що я хочу професійні державні інститути і незалежні державні інститути. І від президента рівновіддалено, і від парламенту, якщо це ЦВК, Генеральна прокуратура, Рахункова палата, антимонопольний. Тобто ті, що мають бути реально незалежними і контролювати і нас, депутатів, і президента, і прем'єра, і від прем'єра. От ви декілька разів показали дуже класну картинку герба Генеральної прокуратури. Да? Там мото, такий слоган Генеральної прокуратури, всього три слова. Закон, честь, гідність. От я хочу таку прокуратуру.
По какому из этих критеріїв для вас не соответствует Юрій Луценко? Не могу всім, на жаль. От я тільки що це зрозуміла, побачивши це ще раз. Закон чому не співвідноситься? Ну тому що процедура абсолютно була ганебна. Альона, ви зараз акуратніше. Я хочу вам напомнити, що це ще до недавно соратник Юлії Тимошенко був. Абсолютно не в цьому питанні. Тут не в питання в особистості, колеги. Тобто я до Луценка, ну, маю абсолютно позитивне ставлення. Я його не знаю насправді так добре. Я з ним не працювала. Ну, це називається, я статтю не читав, но книгу не читав, но осуждаю. Ви його не знаєте, по критеріям він не підходить. Дивіться, в чому історія. Він не має юридичної освіти, да? Під нього був змінений закон. Це називається ганебне беззаконня. Боже, да. Абсолютно, це не процедура. Під нього був змінений закон. Тому слово закон, там, де має бути для генерального прокурора диктатура закону, ну, я для себе перекреслюю, на жаль. Да? Потім ми йдемо, слово у нас є честь. Процедура була абсолютно ганебною. Процедура була з подвійними правилами. Тобто я, як депутат, ніколи б в житті не могла провести свій закон, навіть найкращий, там, щодо переселенців, щодо державної служби, щодо чого завгодно за півтори години, і його б ніколи в житті не підписали, не надрукували з порушенням процедури. Ну, це просто не могло б статися. Це абсолютно беззаконня всередині Ради. А Самопоміч не змогла навіть поставити на голосування свій альтернативний проект. Ну, це повна беззаконня і повна, ну, нечесна ситуація по відношенню до депутатів, по відношенню до наших виборців. Ну, і 14 днів для того, щоб внести альтернативні, розглянути і пройти процедуру. Це подвійні правила, розумієте? Тобто, коли наші колеги хотіли, наприклад, зупинити випуск газети «Голос країни», де це було надруковано за 20 хвилин, і прийшли, якщо я не помиляюсь, це був колега зі «Свободи» Левченко. І Левченко та Лещенко, і прийшли поставити постанову про порушення процедури, вони не змогли цього зробити. А я вам нагадаю дуже класний 2004 рік. Коли так само було незаконно, швидко надруковано в спецвипуску урядового кур'єра те, що на другому турі виграв Янукович. І тоді Петро Олексійович Порошенко, будучи опозиційним депутатом, зібрав інших опозиційних депутатів і силоміць зупинив друківню буквально і друк газети «Урядовий кур'єр». Понятно. Тоді він це зробив. Спасибо. І останні фрази про честь. Владимир Арьев, вы долго уже просили слово, вот и отвечайте на вопрос, а что это было вчера в парламенте? Перше. Що за ускорений, що за процедура по ускореному варіанту? А ви бачите, варіанту? Що у нас в парламенті взагалі 90% говорильня, а на 10% справи? Колись ми це може припинитися врешті-решт? Тому що у нас інакше ми будемо постійно заговорювати. Ми говоримо про те, що два роки минуло з моменту Революції Гідності, нічого не змінилося. По-перше, треба, щоб в парламенті нарешті почали діяти, і друге, находити на роботу. Тобто вас в вчорашній чехарді, которая происходила в Верховной Раде, ничего не смутило. Вы считаете, что все было очень чисто и прозрачно? Мы говорим про крючкотворство, чи мы говорим про результат? Перше, что вчера было принято? Давайте дивитися. Говорили про те, чтобы изменить систему в прокуратуре. У вчерашнем законе міститься норма, яка скасовує необхідний стаж для роботи в прокуратурі для адмінпосад. Тобто можна залучати юристів з боку. Створена генеральна інспекція, принаймні, можливість, яка буде стежити за самою генеральною прокуратурою, яка на сьогоднішній день була державою в державі і замкненим організмом. Це друге. А третє, найголовніше. Я хотів би, ми говорили про те, що там є можливість тимчасова для Юрія Луценка, змінювати адміністративні посади, зокрема, навіть ті, які пройшли начебто через конкурси. Я можу навести один приклад. Котовський міжрайонний прокурор, вибачте, на ньому клейма нема де ставити, в Одеській області пройшов через конкурс, був перепризначений. І попри все люстраційне законодавство, попри все, він був перепризначений. І зараз, якщо не змінити цю систему, то дійсно нічого не буде. Ви вважаєте, що цель оправдує средства? Вчорашній спецвипуск газети, да, чтобы быстрое подписание всех приказов, ваше голосование указов, все это было оправдано вот этими благими целями, вы считаете? Я вважаю, якби у вас було відео сьогоднішнє представлення Юрія Луценка в Генеральній прокуратурі, то дивлячись на обличчя більшості прокурорів, які розуміли, просто зуби вони в пилюку згризали, можна було зрозуміти, хорошо, що це тогда у мене для всіх присутствующих депутатів і для вас в першу чергу таке предложение. Несколько, много лет страна ждет от вас отменной ввозной пошлины на автомобили бывшего употребления.
Это в ближайшее время произойдет. Последние несколько месяцев снова на этой теме активно спекулируют. Давайте во вторник будет заседание. Да, во вторник будет заседание. Владимир, во вторник, Алексей, я предлагаю утром проголосовать, подписаться. Во вторник подождите, не приняли закон, хорошо, который бы списал пленарное... с пенсии. Вы можете меня послушать? Вы понимаете, я предлагаю всем присутствующим на ближайшем пленарном заседании утром проголосовать, быстро подписать, напечатать в урядовом курьере. И вечером, и на следующий день у нас уже люди будут покупать машины на 30% дешевле. Сделайте. Ну, благая цель. А я вам скажу. Після призначення, ухвалення цього закону і призначення генерального прокурора, сьогодні президент Порошенко говорив із віце-президентом США Джо Байденом, і Джо Байден привітав і прийняття закону, і призначення нового генерального прокурора, і повідомив про те, що 1 мільярд доларів, про які Америка говорила на проведення реформ, буде виділений вже найближчим часом, вже відкрили. Якщо закон вартий 1 мільярд доларів, то його можна проводити таким чином. Можно. Алексей, смотрите, разве это плохо? Потрясающая эффективность. За 6,5 часов провернули какую процедуру? Вдумайтесь. Приняли поправку, проголосовали за нее, приняли следующий закон, подписал президент, опубликовали в газете, проголосовали, приняли нового прокурора. 6,5 часов. Давайте даже... Каждый день будет приниматься один такой закон. Это ж какая рада эффективная будет. Смотрите, давайте во вторник... Давайте спасуем 15%. Я же говорю, 15% мы снимаем с рабочих пенсионеров, смотри, с пенсий, знаменитый налог. Со вторника этот вопрос, давайте, со вторника лежит поднимем. Этот вопрос в Раде. Раз. Вы против или нет? Вот вы, Алексей, против? Я за ввозную пошлину, за отмену. В первую очередь. В среду. Мы действительно снимаем мытые налоги, наконец-то, с автомобилей. Ну, я остальные тоже не против. Я Борислав, понимаю, что тема смогут. Хорошая. Давайте вы списком, четверг, списком потом продолжите я на Фейсбуке, четверг. Пожалуйста. А теперь вы вопрос уводите самый главный. От разговора. А теперь вопрос самый главный. Скажите, пожалуйста, а почему же это помешает произойти в реальности? Вот мы так хотим. Ваше мнение. У вас есть, Алексей? Почему это не произойдет во вторник, в среду, в четверг? Здесь я собираю мнение. Ну, не делюсь своими. О задачах... Друзья, вы начали говорить, но как-то мы скомкали о задачах нового генерального прокурора. Так я, в принципе, кое-какие ответы услышал. Но на самом деле, я считаю, что Юрий Луценко, в общем-то, будучи еще народным депутатом Украины, свои первостепенные задачи, некоторые, уже озвучивал. На посту генерального прокурора. В частности, когда выступал по оценке деятельности бывшего кабинета министров в стенах парламента. Давайте вспомним, как это было и что он сказал. Керівник Национального антикоррупционного бюро озвучил цифру 110 миллиардов гривень збитків в рік приносят державні підприємства. Питання, що ви робили рік, панове? Електротяжмаш 70% своєї продукції продає через дві британські прокладки з відкатом від 20 до 50%. При обігу 2 мільярда гривень – це сотні мільйонів, які не отримує державна кишеня. Зате золоті яйця отримують хтось, направлені партіями. І не кажіть мені, що там представники усіх політсил. Перед вами стоїть Луценко. Я був на двох майданах, я сидів в тюрмі. Мій син був на війні, і мені байдуже, яка політична сила краде. Гоніть їх всіх! Це була ваша задача! У вас був рік! Шановні, йдемо далі. Ситуація на митниці. Хто про неї ще не чув за цей рік? У мене в руках офіційні документи. Різниці між тарифами Київської міської митниці і Київської обласної митниці. На Київській обласній митниці завдяки заниженню тарифів від державного рівня іде переток товарів. Держава недоотримала лише за грудень 1 мільярд гривень. Чуть конкретніше. 956 мільйонів гривень. За місяць. Скажіть мені, я можу визнати діяльність уряду задовільною? 1 мільярд за місяць втрачає країна. Тільки в одній обласній митниці. Знову з'явилися люди Калєтніка, знову з'явилися люди Тараса Козака, від якої пам'ятає вся Західна Україна. Але зате уряд каже, він ефективно бореться з корупцією, аби не есемецький парламента. Це, панове урядовці, причина, чому вчитель з 40 роками стажу отримує 2200 гривень у місяць. 2200 гривень.
бо у вас мільярд під носом у Києві крадуть в один місяць на одній митниці. Ну вот мы посмотрели, да, Юрий Витальевич? Вот, это, наверное, одна из самых ярких речей Юрия Луценко за последние годы в парламенте. Согласитесь. Мы, кстати, я сразу хочу оговориться, что мы приглашали Юрия Витальевича на эфир, но пресс-служба его сказала, что он взял недельную паузу от общения с прессой. Согласитесь, все прозвучало очень искренно. Вроде бы аргументировано. Миллионы, миллиарды, миллиарды, миллиарды. Мы можем ждать... Первые уголовные дела Генеральной прокуратуры. Мне как-то слабо верится, что депутат Луценко, искренне возмущается этим, возмущаясь вот такими фактами коррупции, забудет об этом как генеральный прокурор. Так давайте посмотрим. Да, Михаил. Можно? Дякую. Доброго вечора. Я якраз хотів нагадати студії про оцю славну промову Луценка, в якій він звинуватив в першу чергу уряд Яценюка і самого прем'єр-міністра. Це коли був звітував якраз уряд Яценюка. І, звісно ж, буде для нього тестом на новій посаді. Я не хочу зараз вертатися до розмови, як голосувався з порушеннями цей закон, і чому я його не підтримував, і мої колеги від «Свободи» не голосували за того, бо розуміли все ж таки, що прокурор повинен мати юридичну освіту, так само, як лікар повинен мати медичну освіту. Педагогічну освіту чи вчитель повинен мати педагогічну освіту, так само і прокурор. Але я хочу все ж таки повернутися до тої теми, чи він справиться з тим завданням. Я розумію, що Луценко епатажна особистість, і я згідний, що він буде відкривати їх провадження. Але в мене виникає сумнів, що ті провадження будуть стосуватися виключно його політичних опонентів. Тому що рівно віддаленим його вважати неможливо. Я все ж таки думаю, що він буде побудована його діяльність на боротьбі з політичними опонентами. Я буду мати великий сумнів, що він відкриє справу проти Кононенка і внесе подання в Верховну Раду на позбавлення його недоторканності, притягнення до відповідальності. У мене є сумнів, що він відкриє кримінальне провадження проти Гонтаревої, яка мільярди витягує з українського бюджету, в даному випадку з банківської системи, викачує в офшори. У мене є сумнів щодо відкриття кримінальної справи проти того самого Яценюка, який реально був звинувачений з трибуни Луценком в корупції. І чи реально він його посадить? І якщо він посадить Яценюка, це він пройде тест дійсно на справжнього генерального прокурора. От тоді йому суспільство повірить і всі українці, що він є дійсно справедливим. Я дуже коротко. Я хотів би порадити шановному колезі дивитися законодавство, яке ухвалене. Зараз ці справи відкриває не Генеральна прокуратура і Генеральний прокурор, а Національне антикорупційне бюро. Змінене повністю антикорупційне законодавство. Прокуратура має лише процесуальне керівництво. Перепрошую, читайте закони. Кирилл Куликов. Я хотел бы начать, первое, говоря о реплике коллег. Когда они правильно говорят об изменении закона, то, что это принималось в таком порядке, который удивил всех, это удивило самого Луценко, правда? И он об этом признался с трибуны Верховного Совета. Но хочу напомнить коллегам, что ровно там сколько, полтора года назад, они преспокойнейше проголосовали за закон о внесении изменений в закон о прокуратуре, когда выбирали некого Ерему. Помните, там был стаж работы в органах прокуратуры. Меньше. Это отменили. Под него уменьшили, по-моему, этот стаж. Отменили. Да? Нет, Ерема же не работал в органах прокуратуры. Он же не работал. Он имел юридичный стаж. Это поменяли. Теперь следующий вопрос. Насчет юридического образования. Вот, хотел бы сказать, вот когда вся страна восхищалась земляем и пухом, Кахи Бенекидзе, он по образованию биолог. Он почему-то никого не... Лаборант. Вся страна эту неделю плакала, провожая Экус Гуладзе, которая закончила школу в Оклахоме. Наш Бердичев — это столица по сравнению с Оклахомой. Просто столица. В Оклахоме и факультет журналистики. Видный реформатор, но понимаете, я не был в Бердичеве, привезенный не из Грузии, которого мы привезли. И вся страна восхищалась. Эко, что ж ты еще нам прореформируешь? Все ей гордились. А тут как же у Луценко нет юридического образования? 5 лет человек был министром внутренних дел. В подчинении министерства 10 вузов. Что ж ты, Юра, не купил диплом, как у нас поступают все? Ну что ж ты это не сделал? Дайте продолжить. Дайте продолжить. Юрий Витальевич, один из немногих, только 2 человека я знаю в этой стране, которые встали, извините меня, пожалуйста, не ходили под себя в суде. Не пускали слюну под себя в струне, в суде, а защищали страну.
и пошли сидеть за эту страну. И сегодня, Юрий Витальевич, я не хочу быть его адвокатом, у меня свои отношения с Юрием Витальевичем. Но у Юрия Витальевича, в отличие от всех собравшихся, ему бояться нечего. Потому что всех здесь чиновников прокуратуры до того и после того можно было напугать тюрьмой. А Луценко это уже прошел. Он не боится принимать решения. И он их будет принимать. Но я вам хочу сказать только одно, что я бы меньше всего хотел, чтобы зал сегодня разделился на адвокатов и обвинителей Луценко. Я не адвокат, у меня не о том хочется говорить. Хочется говорить о том, что нужно делать с этой системой. Милан Ледич сейчас, я просто должен давать слово нашим экспертам, а затем вы. Доброго вечора всім. Тут, власне, йшлося про потребу відновити довіру до прокуратури, і це правильно, але така конструкція відновити, вона передбачає те, що ця довіра колись існувала. Мені здається, що взагалі ніколи український народ не довіряв прокурорам і справедливо не довіряв. Чи зможе виправити цю ситуацію Юрій Луценко? Особисто я, ще б не забігав наперед, тут вже прозвучали переконливі аргументи і на користь того, що в нього все вдасться, і на користь того, що в нього нічого не вдасться, що він залежний і так далі. Побачимо по справах, власне, чи по відсутності цих справ. Слово «справа» тут багатозначне, звичайно, вже теж озвучувалися ці справи, які в першу чергу стануть показниками ефективності чи неефективності Луценка. Він заявив, що йому потрібно декілька тижнів, вчора заявив, на те, щоб розібратися з суттю того, що відбувається в прокуратурі. Мені здається, що кожен українець, який хоч мінімально взагалі, звичайно, українець, мінімально цікавиться суспільним життям своєї держави, він одразу називає справу Вишок Бойка, він називе справу Майдану, інші речі. Тому для цього не потрібно, мені здається, тижнями розбиратися. Це можна значно швидше зробити. І нехай вийде Юрій Віталійович і скаже, що ось до такого-такого числа буде закінчено розслідування, наприклад, таке. Чи буде, наприклад, подання щодо народного депутата Бойка в Верховній Раді, чи ні? Якщо так, то добре, якщо ні, то чому? Нехай обґрунтує, можливо, справді там немає доказової бази. Друзі, от все одно, нравиться вам Луценко, не нравиться, ви всі сходитесь на одній мислі. Она часто звучала уже сегодня за эти полчаса о том, что реформировать систему не сможет генеральный прокурор, который зависим от кого-то. Николай сказал, что до этого генеральные прокуроры все смотрели в рот президенту и, в общем-то, выполняли их приказы, да, кем бы они ни были. Не поставил. Вы еще говорили, уже мы это тоже обсудили, о странной ситуации, которая вчера была в парламенте во время назначения. Меня волнует такой вопрос. Не поставил ли вчера парламент в зависимости от себя нового генерального прокурора? Давайте вспомним, кто дал голоса за это назначение. Голосов коалиции не хватило, будем откровенны, коалиция, не прячьте глаза, сами бы вы его не назначили. Вы воспользовались услугами групп Хомутынника, как минимум, и Олеся Долгова. Хомутынник, человек, которого связывают, в общем-то, близкие отношения со многими беглецами, там, например, Курченко, младореформаторами времен Януковича, в кавычках, которые сейчас сбежали из Украины, поговаривают, что там, во времена Януковича он вообще сидел на возврате НДС. Олесь Довгий, я думаю, даже не нужно останавливаться, Борислав Береза может сказать все, чем славен этот человек. Скажем не так, появится ли, славен. Не появится ли теперь у генпрокурора нового заместители от Хомутынника, от Довгого, от Народного фронта, от БПП, для того, чтобы уравновесить какую-то систему, о которой мы не догадываемся. Чтобы всем было хорошо. Вот, Игорь, вы давно просите слово. А вы нам скажите честно, будет первый зам генпрокурора от Народного фронта или нет? Старожук его фамилия. Значит, это будет решение Юрия Луценко. Я не могу за него сказать, чи будет это Старожук, чи будет кто-нибудь другой. Это его решение. Ну, что вы смеетесь? Это решение Юрия Луценко. Я хочу сказать стосовно освіти и стосовно многих других моментов. Скажите, пожалуйста, а попередние прокуроры? У нас были прекрасными юристами. Сейчас не скажите, я еще раз уточню. Я зараз дам вам были договоренности я зараз или дам нет? Відповідь, але я хочу сказать за освіту. Что Шонка, пам'ятаєте такого, да? Напевно, прекрасний був юрист. Махніцький, Ярема, Шокін, це були чудові юристи. Запитайте людей, їм принципово, чи генеральний прокурор буде мати юридичну освіту? Я вам ще раз скажу, ні. Тільки дії категоричні, однозначні. Далі, ви запитайте людей, їм принципово за 6 годин чи за 3 тижні ми прийняли рішення? Напевно, скажуть, влада повинна приймати швидкі рішення. Далі, стосовно газети. Вона мала видаватися 3 тижні чи за 20 хвилин. Та людям до лампочки, тільки дії. Це стосовно цих маніпуляцій. Тепер стосовно вашого питання. Дійсно, вона актуальна. Я вам скажу, люди, окрім того, що починав Борислав Мереза,
Окрім того, що треба завершити питання Небесної Сотні вбивць, це перше питання. Тому що ми всі тут, хто був на Майдані, не мой вопрос, ми сьогодні на так, цьому Ігор, стоїмо. Не перекручуйте. Друге, зараз. Ні, це був мой друге, вопрос. Ті люди, які сьогодні сидять в парламенті, Бойко, ті, що організовували в Харкові тітушок, ми їх знаємо, Добкін, багато інших. А хто організовував? На сьогоднішній день цих людей треба притягнути до відповідальності. І тепер те, що ви кажете. Все це буде 2016-го вони організовували, Народний фронт організовував. Не перебивайте мене, я вас не перебиваю. Не перебивайте. Тепер я вам скажу основне. Якщо Юрій Луценко не почне відкривати кримінальні справи разом з НАБУ, я розумію, що вас турбує, бо ви так само були головою Одеської адміністрації, коли тітушки знищували Майдан в Одесі. Але, і це також треба розслідувати, але якщо Юрій Луценко не почне разом з НАБУ відкривати кримінальні справи по діючих чиновниках, згадайте, коли останній раз сидів, чи відкривалася кримінальна справа по голові обласної адміністрації. За якого президента? Я такого не згадаю. Міністри за міністрів, народні депутати, на що все прекрасно в парламенті. Це все прекрасно. Тому но я надіюся, Старожук йому в этом помогать буде или нет. Я даю вам відповідь, уже сказав. Я не Юрій Луценко. Ви даєте відповідь 5 минут не на мой вопрос. Я не знаю, бо генеральний прокурор буде підбирати команду. Як ви знаєте Юрія Віталійовича, тут багато, я його знаю. Його нагнути, вибачте за таке слово, його заставити неможливо, це факт. Тому він сам підбере свою команду. І він за неї буде звітувати тут вам. Я думаю, що це людина, яка нормально працює за засобами інформації. Почекаємо тиждень часу. Я думаю, що будуть кадрові рішення, і він прозвітує. Але ще раз скажу, детектором для нього будуть навіть не питання по Небесній Сотні, бо ми всі розуміємо, хто вбивав Небесну Сотню. І навіть не по цих людях, які сьогодні сидять в опозиційному блоку. Но детектора на сьогоднішній день... депутатах, головах обласних я вам могу на вскидку, и эти, дела уже звучали. Кирилл, разом я хочу да. Короткую давай, да, затем это Виктория. Все то, что коллеги перечислили, абсолютно правильно. Надо разобраться еще в одном маленьком деле. Что происходило при предшественниках Юрия Витальевича? Потому что мы опозорились на весь мир. Мы объявляем Януковича международный розыск. Его снимают, потому что документы не предоставлены. Мы объявляем Азарова, его снимают. Мы объявляем Клюева, его снимают. И вот таким образом это все происходило. Мы-то знаем, что эти документы, которые туда шли, они были отнюдь непрофессиональны. И для Юрия Витальевича это огромный вызов. Ну, я могу вызов. Вам пример последний вспомнить. Это вызов. Колобов и Испания. Да. Почему и для... его не выдает Испания? Не Россия. И извините, это... всем давно понятно, что... можно требовать сколько угодно и кричать «Россия, выдай нам Януковича». Не выдадут, это я вам сразу сам скажу. И второе. Но почему Испания нам не выдает Колобова? Потому что но это нужно документ. Постараться, друзья, и, извините. И второе. Вы знаете, вот заочное обвинение вот Януковича и всех этих вот ребят, это все, конечно, хорошо. Но мы уже заочными обвинениями уже вот так наелись. Нам надо видеть этих людей, находящихся здесь и отвечающих перед народом Украины. И это задача Юрия Витальевича Луценко. Юрий Чижмарь, пожалуйста. Ну, можна відповісти? Я думаю, що Юрій Віталійович Луценко, в принципі, має досвід, тому що відпрацював 3 роки на посаді міністра, тому сказати, що він не має якоїсь досвіду в правоохоронній системі, не можна. Але питання в тому, чи кожен зможе відповісти про якісь реформи в МВД, які ним були проведені, це вже питання стоїть. Що відбувається сьогодні? Сьогодні президент України, ми це можемо відкрито говорити, він дуже ретельно підбирає людей, лояльних до себе. І це ми бачимо по багатьом міністерствам. І тому це рішення не може, ну, скажімо, він не міг вибрати просто незалежну людину від себе. Тому що і попередні два куми, вони так само були прокурорами. Тому питання, чи зможе Юрій Віталійович реалізувати ту програму, яку він для себе навіть намітив, це питання все ж таки того люфта, який йому дав президент. І він ним контрольований. І ми розуміємо прекрасно, що коли обирається уряд, обирається генеральний прокурор в домовленостях з олігархічними групами, яким сьогодні віддають енергетичний сектор, ви пам'ятаєте, що в той же день ми перед цим проголосували, ну, парламент проголосував, я не голосував, за постанову про включення в приватизацію величезну кількість обленерго і інших енергетичних об'єктів. Не пройшла, правда, постанова по сільському господарству. Там куча об'єктів державного власності йде на приватизацію. Тобто народ України сьогодні розраховується за такі призначення майном. Юрій Луценко на це погодився. Друга сторона. Юрій Луценко погодився на те, що процедура його призначення була поза законом. Ну, це не позиція повинна бути генерального прокурора. Революційна доцільність повинна була залишитись учора, коли він був політиком у парламенті. Ну, коли він уже генеральний прокурор, коли він сьогодні основний правник країни, то він повинен все ж таки революційну доцільність залишити з боку, бо, ну, це вже не той час, ми повинні об'єднувати країну. Ви ще в радикальній партії, прошу прощення? Просто да, странно слухати такі, ні, ну, такі ми говоримо зараз, ми зараз говоримо про спеціалізований орган, генеральну прокуратуру. Це зовсім інші речі.
Тому в даному випадку я думаю, що Юрія Віталійовича є бажання. Я не заперечую цього. У нього є бажання покарати колишню владу. Але, на жаль, я думаю, всі сьогодні усвідомлюють. Вони знаходяться за кордоном, і я думаю, вони давним-давно розчитали за те, що їх випустили з країни, що вони вивели кошти за Україну, те, що вони, скажімо, зняті з усіх розшуків за кордоном. Вони за все розрахувалися. І чи залишилася можливість у Луценка довести ці справи, це покаже час. Юрій, спасибо. Ви мені тільки що дуже допомогли, тому що о том, хто заплатить за всі ці голосування, що відбувається в коаліції, як ви будете работать дальше, мы поговорим в следующей части выпуска, которая начинается прямо сейчас, и назвали мы ее. Давайте посмотрим, как. Да, друзья, именно коалиционные судороги. И никак иначе мы увидели на этой неделе, скорее всего. Коалиция, давайте будем честными, не смогла назначить нового генерального прокурора. В народе это называется договорняк. А за договорняки, извините, нужно платить. Кто платить будет? Чем будете рассчитываться? Как вы вообще дальше планируете сосуществовать, если на, в общем-то, вопросы, которые, на те законы, которые, в общем-то, касаются всего общества, у вас не хватает голосов. Вам приходится идти на поклон к тем, кто вам эти голоса подбросит. Не говорите, что бесплатно. Хто хоче почати? Пожалуйста. Ну, я думаю, що... Ні, Юрій, ні, представитель коаліції. Цілком природно виникає запитання до кількості проголосувавших в парламенті. Нормально. Але цілком природно звучить теза, що не можна заборонити депутатам голосувати в парламенті. Ми можемо сказати, опозиційному блоку ви не голосуєте, самопомічі не голосуєте. У нас нестандартна ситуація. Ми маємо опозицію блакитну. Це опозиційний блок. Ми маємо опозицію з наших партнерів по опозиційній боротьбі, довгій, тривалій, по колегам на Майдані. Тобто в цій ситуації головне, щоб не було те, за що ви запитуєте. Розрахунку, розрахунку бюджетом, розрахунку там, державними підприємствами, про що це говорить. Розрахунку іншими невласними ресурсами чи совістю при прийнятті рішення. Ви можете нас зараз завірити, що не вистачило голосів? Навіть за вчорашнє голосування розрахунків не буде. Ведь все спливе. Вони ж початково вам дали голоси. Ми все побачимо. А що? Звичайно. Так, а я вам можу навести приклад. А можна ракетчити? А ви за нормальні законопроекти не будете голосувати? Звичайно, будемо. За спис... Ну так я от, питаю, от вони вам голоси є. Я питаю, вам випадково дали голоси олігархічні групи Відродження і Воля народу? Випадково? Вносяться законопроекти, вносяться законопроекти. Ви знали, що немає голосів? Давайте ми не будемо говорити, як Батьківщина це робила. Ми будемо говорити про голоси. Не переживайте. Наглядова рада в Укрнафті, де у нас у держави більше 50%. А решта належить групі «Приват», пану Коломойського, якого, між іншим, ви не зазначили, як партнера пана Хомутинніка по «Відродження». Так от, ви проаналізуєте, насправді, голосування «Відродження» і частини представників «Укропа», і той факт, що саме в цей день мала бути відбутися ця наглядова рада. А про що йде мова? А мова йде про те, що ми, як парламент, дали виконавчій владі всі інструменти для того, щоб повернути контроль. А знаєте, от ви говорили про і потім 18 мільярдів. Ви говорили о маркерах, які будуть у Луценка. Відродження зв'язане, що з відродженням зв'язане, раз уж ви почали спомінати, і Геннадій Кернес, суд над яким длиться ну так довго, що вже Санта-Барбару, мабуть, скоро переплюнуть. Ну, суд на Кернесам тут сяде після вчорашнього голосування. А ви кажете, спитали про вартість. Я вам скажу, вартість вчорашнього Кернес голосування... Кернес сяде, от як ви вважаєте? Я не знаю, це вартість. Питання до Луценка. Але Борислав, питання по вимиттю 18 мільярдів з компанії, вони відсторонені. Ні, просто задумайтесь. 18 мільярдів гривень. Це 1500 гривень на кожного нашого пенсіонера. Це 10 мільярдів несплачених податків. Пан Насіров закривав очі на це. Я зі своєю колегам, паном Жужієм, була вимушена через суд примусити НАБУ відкрити кримінальне провадження. Ні, я просто до того, що подивитися, що у нас відбувається. Торги на торгах. От і все. От вами ціна. Дозвольте, як члену коаліції сказати. Перше, дійсно, коаліція на сьогоднішній день тримається ледь-ледь. Чому провалили вівторок? Да? Тому що люди не ходять на роботу. От і все. Якщо депутати коаліції чи опозиції, до речі, вам дуже добре було б десь колись зробити, от виступає депутат, і ви там показуєте графік, скільки пропусків з опозиції чи від влади. Я, наприклад, один з шести депутатів, який не пропустив жодного засідання, 100%.
Це для мене є принципово за півтора року, зараз скажу. Ігор, так от, я до чого скажу, дивіться. Ближе, да. Якщо члени коаліції зібралися в четвер, да, було 206 голосів членів коаліції, 14 мажоритарників, і ті дві групи, я з вами скажу, це буде історія розказувати. Елементарно ходить на роботу, дисципліна наших двох фракцій. От і все. Якщо цього не буде, ніяких рішень не буде. Але, правильно сказав Володя, запитав Альону, я це постійно питаю. Тому що таких дискусійних питань у нас не так багато з представниками радикальної партії, самопомочі і батьківщини. Більшість законопроєктів ми знаходимо спільну мову. Знаходимо. Якщо вони є проукраїнські, вони сприяють українському народу. Тому, на жаль, да, політичні питання, кадрові питання, ми тут розходимося. Ігор, вам не подобається одне і друге, але парламент буде працювати, якщо депутати будуть ходити на роботу. Ви готові для сохранення коаліції? И сохранение этого состава парламента и далее идти на поклон к олигархическим группам для нужных голосований. Я особисто ни на який поклон не хожу. Не хожу ни до Хомутинника, ни до кого. Я не дивлюся, за кого вони голосують. Вас это не смущает? Мене не смущает те, что ці голосують з нами, опозиційний блок голосує разом з Самопоміччю, Батьківщиною, радикалами. Ну в них свої якісь заперечення, тут свої, розумієте? От вам, зараз такі голосування, вони відбуваються. Якщо такою монетою бити, знаєте, то треба сказати, що в нас є опозиція, розумієте? Опозиційний блок має спільні позиції з цими трьома фракціями. Ігор, знаєте, що я ненавиджу? Затем, Ніколай Скорик, затем ви. Тому що маємо відповісти, ну тільки що були якісь безглузді звинувачення, абсолютно. От я ненавиджу, коли з мене і з українського народу роблять ідіотів, да? Те, що там не голосувала Батьківщина, Самопоміч, воно жодним чином не пов'язано з нашими якимись домовленостями, ганебними, аморфними, з якимись іншими депутатами, які не голосували за блоком. А от у вас не вистачило голосів, колеги, у вас було 205 голосів. Ви що, випадково отримали голоси відродження і волі народу? Тобто ви що з ними не домовлялися? Не робіть, будь ласка, з українських людей ідіотів. Українці все дуже добре розуміють. Я скажу одну фразу. А знаєте, що має зробити пан Луценко? Насправді, я думаю, що йому, як людині, яка має все ж таки гідність, а це третє слово на гербі якраз прокуратури, да? Йому було дуже важко, щоб за нього голосували ті люди, які голосували за закони 16 січня. А це ті люди з відродження і волі народу, як Бондар, Генер, Кулінич, Яценко, Литвин, Писаренко. Ви знаєте це все, да? Так от я думаю, що він має зараз, що він має зробити? Він має просто відмовитися від цих домовленостей, він має скасувати ці домовленості, не дивлячись на те, що вони, да, він має їх кинути, да, не дивлячись ні на Валерія, що, і перестати з ними домовлятися. Очень коротко. Безпосередньо питання відповідальності особистої залежить також від внутрішнього тускування тих осіб, які за списками партії прийшли в парламент. Можна мотивувати людей, які голосують проти, знаходячись в партії, мотивувати на диверсійну діяльність внутрі фракції. І це чомусь не називається тушкуванням. І це не називається якимись договорниками. Так, якщо ти прийшов за партійним списком, і якщо в тебе сумління твоє не ладить з рішенням фракції, поклади майдан, іди в громадський сектор. Ніколай, очень коротко. Я так зроблю, якщо в мене дійде критична межа. Ніколай, я коротко. Вікторія, ви не мішаєте, извините. Ніколай, коротко. Два моменти. Перше, я предлагаю колегам вернутися к двум, очень, мне кажется, основополагающим вещам. Первое – это Конституция. И когда вы говорите, какая разница, вот за очень хорошие законы проголосуют эти, проголосуют те, у нас в Конституции записано, что должно быть коалиция депутатских фракций, больше 226, у вас ее нет, вы должны это признать. И однозначный выход из этой ситуации цивилизованной – это выборы. Второй момент – это эффективность работы парламента в глазах людей. Чем мы занимались на этой неделе? Переименовывали города, назначали Юрия Витальевича генеральным прокурором. При этом в начале недели анонсировалось снятие 15% налога на пенсии, анонсировалось изменение в бюджет, и мы готовы были даже за этот куцый вариант проголосовать, хотя бы немножко поднять социальные стандарты для того, чтобы людям дать возможность жить. Парламент не работает как парламент, и парламент ведет абсолютно антизаконную деятельность, антиконституционную, потому что коалиции нету. И о том, как работает парламент, и о том, что от него ждут, мы говорим в следующей части нашего выпуска. Сейчас, пожалуйста, опрос на стену очень быстро. Пока вы здесь спорили, наши зрители на сайте подробности.ua отвечали на вопрос, а кто же все-таки заплатит за нужное голосование в Верховной Раде? Покажите нам, пожалуйста, результаты, что думают наши зрители. Сумный запад. Народ Украины или политики? Мы можем посмотреть результаты? Не можем. Начнем с этого наш второй час нашего политического ток-шоу. Вы смотрите «Черное зеркало». Во второй части будет еще интереснее. Дождитесь, пожалуйста.
Это «Черное зеркало», и мы продолжаем. Спасибо, что дождались. Более 4,5 месяцев наши депутаты и чиновники занимались, наверное, единственным делом, которое им удается хорошо. Делили портфели, забыв при этом об обещанных реформах. Народ терпеливо ждал. Осталось ли терпение и будут ли работать те, кто наконец-то дорвался до власти? Не пора ли работать? Начинаем следующую часть нашего ток-шоу. Но прежде закрою некоторые долги предыдущей части. Быстро сейчас посмотрим, как же ответили наши зрители на сайте подробности.ua на вопрос, кто заплатит за нужное голосование в парламенте. 93% уверены, что народ в его карманы залезет. Для того, чтобы рассчитаться с кем-то за нужное голосование, наверное. И всего лишь 5% верят, что какое-то там наказание или расплату понесут политики. И, да, Борислав II кармический долг, но очень... Коротко. Я хочу звернути свого колеги Володимира Ар'єва, який сказав обмовку по Фройду. Коли він сказав, за нормальні закони ви вже будете голосувати? Я так розумію, пане Ар'єв, що за ненормальні ви будете підключати ці самі групи. Я так Борислава, розумію. Ви трошечки, давайте так. Не маніпулюйте. Я хочу закінчити. Це не протиставлення було. Це було питання. Ні. Ви ж за нормальні закони, які вносять. Знов про це. Тут нормальні. Це який я думаю, по приватизації ми почекайте, все побачимо. Хто дасть голоси за приватизацію? Нормальні голоси. Ми цінені українські активи. Хто дасть БПП Що за всі законопроекти, які будуть об'єднувати Україну, які будуть йти на користь суспільству, які будуть підіймати економіку. Я і всі опозиційні депутати будуть голосувати. За опозиційний блок нічого не можуть казати, вони не опозиційні, вони такі. Але, я можу сказати, можемо. Але навіщо вам тоді приймати законопроекти ненормальні? Владимир, извините, какие из них нормальные, какие ненормальные, мы сейчас все детально с вами обсудим. Итак, 4,5 месяца вы, пардон, ну, сделали для страны крайне мало. За что вы получали зарплату и носили мандаты в кармане, мне лично непонятно. Ну, наконец-то, вроде бы, все уже сформировали. Глава Минздрава у нас только не назначен, а его судьбе, может быть, остановимся немного позже. Что теперь? Наконец-то вы с новыми силами все заработаете и... Пойдет у нас этот процесс реформ невиданными темпами, да? Да, спрашиваю в первую очередь представителей коалиции. Да, вот интересный... Если да, то конкретно... Если да, то... Меня не интересует гасла и все то, что пишется у вас в партийных штабах. Меня интересуют дедлайны, сроки. В августе мы увидим... Робити, є виконавча влада. От вона мусить робити і з неї питати. Ви її дрова подбросьте, ви закони прийміть. Продуктивний по законам, по будь-якій статистиці, навіть європейській, ці всі колеги підтвердять. Якість законів хороша. Нема персональної відповідальності за виконання і реального волі на здійснення реформ. А чого скокс нас критикував, за те, що в нас все через пінкалорію? Взагалі назвали роботу нашого парламенту, це є той парламент, який продукує сміття. Ну, тому давайте говорити об'єктивно. Які важливі закони, які потребує суспільство, чекає. Ми їх не побачимо найближчим часом. У мене є сумнів, що парламент проголосує. Це і зняття податку з пенсій. Це, звісно ж, ціна, перепрошую, на газ і ренту. Це законопроекти по тих автомобілях, де я так само є співавтором, який би дав змогу зменшити вартість на вживання автомобілів вести. Те, що чекають люди від нас. Але ми бачимо сумнів, що такі закони будуть голосуватися в парламенті. Ми постійно піднімаємо питання про створення тимчасової слідчої комісії, законопроекту про вибори нові. От те, що потребує суспільство. Парламент не хоче розглядати ті закони, які сьогодні турбують людей. Вони ставлять на голосування лише те, що цікавить банку, лише те, що цікавить владу. Скільки часу ми будемо вимагати створювати тимчасову слідчу комісію, щоб розглянути злочинність дії той самий Гонтареві, чи цей скандал з офшорами, які причетні найвищі чиновники нашої держави, міністри, той самий президент і так далі. Весь світ сміється, перепрошую, сьогодні з України. Але ми ці гроші закон реформ не вірять. Я не вірю. Я вважаю, що цей парламент взагалі не може працювати. Вірить, Олексій, секунду, я тільки закінчу. Ви ж подивіться, останнє голосування.
по Луценку, по зміну закону про Генеральну прокуратуру. Законопроект про відставку уряду Яценюка, перепрошую, Яценюка, призначення Гройсмана. Це коаліційних голосів не було. 205-206 голосів. Михайло, ви в першій коаліції, части, по-моєму, присутствували і відсутствували. Зачем ви повторяєте те, що ми тільки що обсудили? Ні, ну я перепрошую, я це внизу, я хотів наголосити. Ну, прекрасно, немає ви не озвучили, а озвучили другі. Не працездатний, ви не продуктивний. Шановні колеги, ми будуємо все-таки демократичну державу. Я переконаний, переважна більшість парламентарів тут, які були на Майдані. Хтось з нас завтра буде опозицією, хтось з нас стане владою. Та сама Свобода, Самопоміч, Батьківщина і так далі, ми змінимося місцями. Тепер, я вважаю, що на сьогоднішній день є, подивимося, будуть перевибори, будуть чергові вибори, подивимося, як буде все відбуватися. Такий процес ми заклали. Внимание, чуть ли не впервые в этой студии, по крайней мере, представитель Народного фронта заговорил о том, что будут перевибори. Ні. Ви готовитесь к ним? Шановні колеги, політична сила будь-яка повинна бути готова до виборів. Я в цій залі неодноразово про те говорив, що і наша політична сила незалежності на рейтинги сьогоднішні, які були півтороки тому, які будуть, можливо, через півроку, готова до виборів в будь-який момент. Але я хочу сказати про те, що, наприклад, позавчора в Сумах відкрили патрульну поліцію, чергову. Це треба робити чи ні? Продовжувати цю роботу. Центр Зумкова дав останнє опитування. Один з найбільших довіри на сьогоднішній день, хто б критично не ставився, до патрульної поліції. Міністр екології Семерак, да, побував в Карпатах, побачив, що витворяється. Бардак. Заборонили рішенням уряду, це правильний крок, вирубку. Можливо, тимчасово зняли керівника Держкомлісу. В Міністерстві освіти отако проблем. Підручники не друкувалися 2 роки, люди не мали, діти не мали цих підручників, цю проблему. Тобто, на жаль, ми сьогодні будемо говорити про те, що в нас не діючий парламент і так далі. Нам потрібно розв'язувати проблеми, які є. В нас є діючий уряд. Ми хочемо розв'язувати. І ми просимо вас, я прошу не опозиційний блок, з ними все ясно. І, можливо, навіть не з групами, які будуть торгуватися. Це факт. Я прошу представників української опозиції, так? Проукраїнської, Радикальної партії, Самопомочі, Батьківщини. В тих питаннях, коли казав Борислав, де нам треба об'єднатися, це ті самі безвізові закони, бо ми будемо далі голосувати. Дуже багато моментів. Допомогти уряду. А не робити так, як дехто сьогодні робить, на жаль. Чим гірше владі, тим гірше народу, і на виборах ми візьмемо більше голосів. Да, візьмуть більше голосів. Але хто виграє? Не український народ. Тому ще раз скажу, ті речі, які є дуже багато, правильних речей. Подивіться, урядовців, їх змінилося 2/3. Там є наші колеги, парламентарі. Я, наприклад, вважаю, Лілія Гриневич, це професіонал, який треба сьогодні допомогти реформувати Міністерство освіти. Але можна стати з боку, що сказати? Ганьба, геть, закриваються школи, немає шкільних автобусів і так далі. Розумієте? Це дуже важливо. Дуже важливо допомогти уряду, урядовців. Я, наприклад, так само до Гройсмана маю вже дуже багато зауважень. Я маю навіть до Юрія Луценка зауваження. Погодите, знаєте, тільки що ви його хвалили, між прочим, за перші шаги. Я навіть до Юрія Луценка маю зауваження, і почему-то даже забыли, и почему-то забыли уточнить, что те вопросы, которые вы назвали, что сделал уряд за первые несколько недель, не мог в течение полутора года решить Арсений Яценюк. Це ви будете говорити, тут говорили про це півтора роки, добилися свого, сьогодні побачимо. Але коли Юрій Луценко говорив з трибуни про митницю, він же ж не забув сказати, що саме наші колеги з блоку Петра Порошенка, так? І пан Насіров, депутат з БПП, до цього часу очолює митницю. І, на жаль, не вистачило нам всім політичної волі. Можливо, Генеральна прокуратура підключиться, щоб і в цьому, в цій ситуації міняти. Тому, колеги, я ще раз скажу, там, де треба конструктивно шукати ситуацію, в першу чергу Самопоміч, Радикальна партія, Батьківщина, я прошу про допомогу і підтримку. Політичних питаннях, кадрових. Ясно, що вам треба Спасибо, набирати Игорь. Бали, ви їх будете набирати. Да. Ніколай Скорик. Я хочу звернутися до колеги, який тільки що мав нахабство ображати виборців опозиційного блоку з наступною тезою. Я не ображав виборців опозиційного блоку. Я вас не перебував. Я так. Ображав Добкіна, Бойка, Льовочкіна. Я вас прошу. Нехай не перебував. На цьому тижні Центр Разумкова опублікував рейтинги, згідно з якими опозиційний блок є на сьогоднішній день першою за рівнем довіри політичною силою в нашій державі. А другою – Самопоміч. Це ви про це скажете окремо. Рівень довіри до Народного фронту коливається на рівні статистичної похибки. І коли люди з цієї політичної сили мають нахабство ображати наших виборців, ображаючи нашу політичну силу, вони ображають наших виборців. Я вважаю, що це неприпустимо, як ви кажете, в демократичній державі когось називати проукраїнську опозицію, когось
не українською опозицією, ви не маєте на це жодного права. Тепер стосовно реформ. От скажіть мені, будь ласка, в чому мають полягати реформи? Реформи, як на мене, мають полягати в тому, що повинен зростати рівень життя наших людей, повинна зростати економіка. Що зробило першим? Зробив першим цей уряд. Він підняв ціни на газ для населення, і сьогодні на годині уряду нам представники уряду розказували, як це вони побороли корупцію, як буде добре людям отримувати субсидії, там 8 мільйонів сімей, 10 мільйонів сімей. Вдумайтеся, скільки людей стали, згідно з вашими реформами, жебраками. Реформи – це те, що повинні відчувати люди, а люди відчувають тільки ваш непрофесіоналізм і вашу наглість. Ви сказали, сказали о патрульній поліції. От я вам приведу маленький примір. Міністр внутрішніх діл господин Аваков. Це міністр, який во всіх трьох правительствах, починає з самого начала вашого перебування у власті. Це чоловік, який, по ідеї, должен був реформувати органи внутрішніх діл. Патрульная полиция, она для чего? Для того, чтобы бабушек через улицу переводить? Или стрелять людей, которые не виноваты, расстреливать их на месте? Это видит вся страна, и никто за это не наказан. А уровень преступности у нас зашкаливает все разумные нормы, и у нас колоссально снизилась раскрываемость преступлений. Мало того, я вам приведу пример. В отношении, вот вы сегодня говорили там про иллюстрации, как иллюстрировать прокуратуру и так далее. Я сказал о событиях 2 мая 2016 года в Одессе. Именно 2016 года, когда депутаты от нашей политической силы хотели почтить память погибших 2 года назад людей. И ими, то, чтобы их не пустить в Одессу, руководил заместитель министра внутренних дел, господин Яровой, который работал все время при Януковиче на высоких должностях, который до сих пор не иллюстрирован, потому что вам это выгодно, потому что он у вас цепной песик, который выполняет ваши указания. А тут вы сейчас начнете выкашивать прокуратуру и действительно профессиональных людей. Извините, у вас выборочная ситуация. Тему генпрокуратуры мы закрыли. У нас сегодня в гостях министр социальной политики Украины. Дрериев, как вы считаете, пойдут ли реформы у нас семимильными шагами? Кстати, должен отметить, что в отличие от предыдущего состава кабинета министра, ваш состав во главе с премьером регулярно пока появляется в стенах парламента. Ваши замечания слышат? Вот как ваши ощущения? Есть взаимодействие сейчас между Кабмином и парламентом? Мы намагаемся его встановить, всю взаимодействие. Але я вам хочу сказать, что вот я зараз слухаю вас, шановні коллеги, не ображайтесь. Але головне питання, яке повинно об'єднувати всіх сьогодні, це якраз бідність наших людей. І коли ми говоримо про розмір тарифів, то ми повинні пам'ятати, що проблема не в тарифі, а в тому, що люди бідні. В тому, що вони не можуть сьогодні, в тому, що сьогодні вони не можуть заплатити ту ціну. І це велика біда. І коли ми говоримо про відповідальність, то ми повинні пам'ятати, що коли ми приймаємо якісь рішення, ми повинні розуміти, до чого вони приводять. Я простий приклад приведу. Ви пам'ятаєте, що у нас було дефіцит пенсійного фонду 80 мільярдів гривень. Ми довго думали, що ж робити, як же його ліквідувати. Знайшли саму багату частину суспільства – пенсіонерів. Обклали їх податком – 291 тисячу громадян. І отримали в бюджет, страшно подумати, 1 800 000 000 гривень. Після цього сіли і подумали, а хто ж у нас самий стражденний і нужденний. І знайшли практично великий бізнес. І знизили ставку єдиного соціального внеску з 38 до 22%. Теорія була отака. Як тільки ми знизимо податок, фактично, всім стане соромно його не платити, одразу всі заплатять, поллються потоки денег, потоки і одразу все стабілізується. Полились результат. Потоки. На 16% ми знижуємо ЄСВ, відповідно на 9% зростає заробітна плата. Дефіцит пенсійного фонду зростає з 80 мільярдів до 145. Тобто ми фактично 65 мільярдів гривень подарували великому бізнесу в цих складних економічних умовах. І зараз приїжджає місія МВФ, ми з нею зустрічаємося, вони кажуть, ми вас слухаємо, ваші пропозиції, що ви будете робити з диркою в пенсійному фонді. Як підвищувати пенсії, як підвищувати соціальні стандарти, до чого приводять ваші непродумані рішення. Я не приймав его, але я, если член уряду, несу ответственность Андрей, за политику, на самом деле есть. Это интересно услышать не только представителям фонда МВФ, а каждому зрителю, который сейчас получает или маленькую пенсию, или низкие зарплаты. Что вы будете делать? И вот сегодня мы дивимся и анализируем ситуацию. И выявляется, вдумайтесь в эти цифры, 25 миллионов людей в Украине
працездатного віку. 16 мільйонів зайнятих. Скільки платить ЄСВ? 9 мільйонів чоловік. При 12,5 мільйонах пенсіонерів. Скажіть, будь ласка, якщо таке співвідношення, чому у нас, хоча б ті, хто працюють, не всі платять ЄСВ? Подивіться, будь ласка, закон. Є величезні групи людей, певних занять, які звільнені від обов'язкової сплати ЄСВ. Вони мають право це робити в добровільному порядку. Із 2,5 мільйонів працівників однієї галузі лише 12,5 тисяч добровільно сплачує ЄСВ. Вибачте, але коли настане пенсійний вік, за пенсію прийдуть всі. Чому вчителька? Чому лікар? Чому техпрацівник? Чому військовий платить ЄСВ? Чому деякі категорії нас не платять? Хіба це справедливо? Хіба це правильно? І ми будемо вносити пропозиції і наполягати на тому, що всі, хто працює, самозайняті, всі, хто працює по найму, повинні платити єдиний соціальний внесок. Це не просто обов'язок, це право громадянина на майбутню пенсію. І ми сподіваємося, що нас підтримують всі, незалежно від їхньої партійної приналежності. Давайте поки перевіримо, підтримують ли вашу ініціативу і президента України по поводу відміни налогу на пенсію. Це голосування, друзі, вас скоро дуже чекає. Да, по фракціям всі проголосують за це? Всі. Смотрите, ви обіцяли. Ви так говорите, всі проголосують. Хто ж відповість за те, що це все було стільки часу? І хто верне цим людям ці гроші? Олексій, у мене інший питання. Скажіть, будь ласка, а не довго ли МВФ фактически решают внутреннюю политику Украины. Мне кажется, что, по-моему, государством должно управлять правительство, а не МВФ. Иначе мы колония. Это раз. Второе. По-моему, господина Гройсмана и у правительства сейчас прекрасная возможность показать, державники они или нет. Если я не ошибаюсь, то можно войти не просто в переговоры с МВФ, но и сказать, что структурные маяки, которые были прописаны в меморандуме, уже устарели. По той причине, что доходы населения крайне низки. И если... Да, действительно, мы должны выйти к паритету цен. Я помню об этом. Я помню о том, что прописано в меморандуме. Но не ценой обнищания населения. И как раз сейчас можно переписать эти маяки, вы знаете об этом. И сейчас можно прописать такие условия, в которых бы было сказано, что в случае, если доходы населения будут соответствовать этим стандартам, то мы действительно будем поднимать тарифы. И это, кстати, между прочим, предложение поднятия тарифов изначально не было составлено МВФ перед Украиной. Это было предложение Арсения Яценюка в переговорах с МВФ. И это, между прочим, позор, потому что правительство пошло на те условия, которые не должно было идти. У вас сейчас идеальная возможность. Вы можете действительно переписать структурные маяки. Вы можете реально сделать предложение. И на основании этого показать, что в Украине управляет не МВФ, не внешняя какая-то структура, а правительство Украины. Естественно, должен ответить господин. Я просто прокомментую только очень кратко, потому что... Дивіться, коли ви, ну, ви, правда, тут місяць працюєте в Кабміні, ви це обговорюєте, да? Ми це обговорюємо рік зменшення ЄСВ. Так от, щоб ви розуміли, всі прекрасно знали, що перший квартал буде падіння. Чому? Тому що ЄСВ, пониження ЄСВ дає результат на другий рік роботи. І ми повинні бізнесу дати трьохлітній незмінний режим оподаткування, щоб він повірив, що ми не будемо міняти. Якщо ми сьогодні ввели пониження, а завтра ми знову підвищуємо, то, вибачте, ми покараємо тільки тих, хто чесно платить. Ми з тіні не витягнемо. Тому ми очікували від уряду що? Програму дій, щоб підприємства державні не продавалися за безцінь, а ставали рентабельні. Ми очікували стратегію дій, коли ми створюємо нові галузі, де можна залучати інвестиції, ми даємо якісь льготні умови, і туди входить новий бізнес, і заходять гроші нові. Ми очікували, що нарешті Національний банк почне не вимивати гроші через різні курсові різниці, а почне впускати в економіку під інфраструктурні проекти, під низькі відсотки, і це дасть новий оборот і дасть нові податки. Ну, вибачте, якщо ви хочете Юрій, сьогодні одна проблема, переплановувати все тільки за рахунок... Ніхто не платить, фактично, чесно. Ні, платять. Не платять ті, хто і не платив раніше. Так от для чесні карательні органи, але через рік вони збільшують виробництво, тому що вони чесні. А вони не борються з тими, хто й не платив, хто був в тіні. От чому проблема. Вони очікують завжди просто на чесного платника. Не може уряд надіятися тільки на чесного платника. Я хочу сказати лише одне. Бориславе, пане Бориславе, я хочу запевнити, що Україною управляє і уряд, а не будь-яка міжнародна інституція. Коли ми говоримо про наш діалог з МВФ, це не значить, що вони нами керують. Ми просимо у них коштів для проведення реформ. Вони нам кажуть, у вас є проблеми, ми хочемо почути, як ви збираєтесь ці проблеми вирішувати. І вони нам не кажуть, робіть те, те чи інше. Вони нам кажуть, будь ласка, переконайте нас, так що як ви коли йдете в будь-який банк, просите кредит, вони від вас вимагають бізнес-план.
Те ж саме і в такому ракурсі відбувається діалог з ними. Шановні, що кредит стосується, не дають соціальні що виплати. Що кредит дають під бізнес і програму розвитку. Так от, тому, а ви просите тому, під субсидії. Ні, ми не просимо. Ви підняли тарифи. Це неправда. І субсидії буде отримувати кредит не 25, МВФ, а 50% кредит населення. МВФ не йде в бюджет, він йде в Національний банк. І тому ніколи МВФ не дає під соціальні виплати. Тепер саме головне, вибачте, я вас не перебивав. Ми зараз представляємо деталізований план роботи уряду на 2016 рік, як то казав прем'єр-міністр. Тому говорити, що ми там нічого, крім субсидій чи тарифів, не передбачаємо, це не зовсім правильно. Ми, коли його опублікуємо, будь ласка, ви маєте його прочитати і критикувати. Це нормальна справа. Просто я єдине, що хочу, давайте ми не будемо звинувачувати уряд в тому, чого він ще не зробив або не планував зробити. Дякую, Тарас Качко. Робити програму, ви консультуєте МВФ, а не з парламентом. Це неправда. Ми всі, міністри, отримали пряму вказівку від прем'єр-міністра працювати з комітетами. Я особисто жодного засідання комітету по соціальній політиці не пропустив. Я обіцяв депутатам, що я на кожному засіданні комітету буду з ними вести діалог. І ми цієї позиції дотримуємося. Колеги, по-перше, я хочу сказати, що треба наголосити на тому, що зниження ЄСВ – це була норма, яка схвалена ще в 2014 році. І ми її дуже важко захистили в кінці 2015 року. І дуже добре, що не лише фракції зараз коаліційні, а й Самопоміч дуже сильно працювала над цим і агітувала над тим, що ми маємо знижувати ЄСВ. Інакше ми не витягнемо економіки ніяк. Інша проблема, що його мають платити всі. І тут треба робити акцент на тому, що його мають платити всі, а не повертатись до розмови про його збільшення. По-друге, хочу теж на захист уряду сказати, що перший місяць показав, що уряд готовий йти далі цією складною дорогою. По конкурсах на керівництво «Укрзалізниці», «Укрпошти» призначені люди, тарифи збільшені. Це не на вимогу МВФ. Не забувайте, що в нас йде реформа енергетичного сектору величезна. Там є багато важливих складних рішень, які треба прийняти, в тому числі щодо ринкової ціни. Є речі, які далі потребують коригування, але це все одно було зроблено. Далі, закон про державну службу. Ще раз треба Альону згадати як головного героя ухвалення. Вступив в силу, ніхто його не відклав на набрання чинності. Поки що, і всі працюють над тим, щоб не відкласти, а навпаки його імплементувати. Тому насправді треба говорити про те, що нам справді всім разом все одно треба буде і уряду, і парламенту. Не можна сказати, що лише уряд буде працювати наступні півроку. Без парламенту він не зможе втілити все те, що ви нас схвалювали минулого року. Тому треба спільно працювати. Господа політики, піднімайте тарифи. Господа політики, звільніть рухівця. Питання, чекайте. Борислав, ви мене извините, пожалуйста. Но вы, как всегда, ломаете мне структуру программы. МВФ, вот немного позже и очень детально. Очень вам понравится. Помолчите пока, пожалуйста. Слово экспертам. Олег Гаврич сейчас. Я просто хочу отметить, что сейчас Украина находится в одном из самых тяжелых состояний экономических за все свое время, за всю историю. А причины объективны. Это и война, и падение там достаточно сильно сырьевых рынков. И вообще общая неэффективность нашей экономики. Мы производим сырье, экспортируем его в основном, а не готовую продукцию. Это большая проблема. Посмотрите на наши зарплаты. 170 евро, грубо говоря, в месяц получает в среднем человек здесь. Даже меньше, там 160. В то время как там в соседней Словакии 1200 евро и так дальше. Мы не можем вообще вылезти из этой ямы без устойчивого экономического роста. Элементарно, любой первокурсник любого экономического вуза вам объяснит, как это делается. Это снижаются налоги, их придется снижать. Однозначно. Вот говорили про Укрнафту, одна из причин, почему Укрнафта, например, не платит налоги, потому что ей арендную плату действительно залупили достаточно высокую в прошлом году, при том, что нефть в цене упала. И это не только как Укрнафта, а любых других компаний. Вторая ситуация. Нам нужны инвестиции в государственные инфраструктурные проекты. Достаточно важная вещь для экономического роста. Нам нужно стимулировать потребление домохозяйств, третья составляющая. Элементарные вещи, как это все, все это, в общем-то, можно и нужно сделать. Поэтому сейчас как раз то, что предлагает МВФ, оно идет тоже в том числе и в этой конве. Достаточно много советов по тому, как правильно поднять экономику, как добиться устойчивого экономического роста. Нам просто нужно не изобретать велосипеды, не делить портфель, а заниматься теми конкретными вещами, которые нужно делать. Нам нужно не говорить о реформах, наверное, а да. Делать теперь реформы. По поводу, хотел вот все время сказать, все-таки добавлю, да, по поводу, значит, госмонополии и так далее и тому подобное. Говорят, приватизировать, потому что мы уже видим, что на каждой госмонополии, где существует человек, до тех пор, пока там существует государственное влияние, там есть коррупция, и сумасшедшие деньги уходят налево.
говорили про Укрнафту. Давайте вспомним Укртранснафту. Господина Гавриленко, которого поставил Кононенко туда конкретно, вся эта группировка. Как его уберут Луценко, мне интересно знать. Давайте посмотрим вообще на то, что на каждой фактически, извините, монополии стоит какой-то человек или БПП, или кого-то еще там, или Народного фронта, не знаю. Ну, свои люди. Давайте закончим просто один раз и навсегда. Приватизируем эти предприятия на открытом честном конкурсе. Пусть им западные корпорации вот участвуют вопрос, в нем. Главное, чтобы конкурс украинских был чистым, олигархов, неважно, кого угодно. Но чтобы была конкуренция, была рубка. И когда мы выручим эти средства от продажи этих предприятий, у нас будут средства на то, чтобы, снизить налоги и некоторое время прожить, именно избежать этого люфта, когда будет провал по налогам. А потом люди начнут платить, потому что будет нормальная налоговая инспекция, уволят господина Насирова, надеюсь, как бы, и наберут людей, которые будут собирать налоги, а не принимать взятки от предпринимателей, которые там откупаются от них. И все сработает. Я вижу всех несогласных, но слово я обещал Тарасу Загородньому. Уряду не треба писати 125 програм. Да? Достатньо, щоб запрацювало дві інституції в країні. Там для того, щоб у нас почався приток інвестицій, і у нас нормально, не деформовано почали працювати ринки. Це антимонопольний комітет, який нарешті повинен запрацювати, бо у нас монополізовані ринки. І не змінить приватизація природних монополій ситуацію. Чому? Прийде приватний власник, він поміняє прописку в Лондоні, і ви щось йому доведете, нічого, він в руки викручувати буде також, як і інші. Тому що у нас не буде працювати інституція антимонопольний комітет. Так що не давайте без цього, без ілюзій. Іноземний власник, він буде викручувати руки, мабуть, більше, ніж свій. Так що не треба, давайте вигадувати. Ви знаєте... Друге, потрібні стабільні права власності в країну. Стабільні права власності тільки через незалежний суд. Все, нічого не треба, давайте вигадувати. Це інвестиції, все інше, так? І говорити, що і далі ми повертаємося до того, що і тарифи у нас не можна зараз називати ринковими, бо у нас ринку газу немає. У нас є монополіст НАК «Нафтогаз», який визначає ціну. Ринок – це коли є декілька постачальників, вільний доступ до труби, є можливість наростити виробництво і так далі. І тоді монополіст «Нафтогаз». Питання в тому, що… Ні, дивіться, дивіться. Питання, як в західних країнах. В західних країнах існування монополії не є злочином. Є злочином зловживання монополією. Оце питання. Коли в країні говорить приватизація, не змінить приватизація нічого. Коли в країні нестабільні інститути, які повинні за цим слідкувати, приватизація прийде до погіршення ситуації. Бо прийдуть більш жорсткі, які будуть просто викачувати з країни, і ви нічого не зробите. Якщо тарифи не можна назвати риночними, то якими їх тоді можна назвати, Вікторія? Вони монопольні. Вікторія. Дозвольте, будь ласка, давайте подивимося, по-перше, історію. Насправді, в меморандумі МВФ була чітко зафіксована 3600 і 7200 ціна для населення. І ці дві ціни, вони відповідно вважалися як ринковими, і ми мали би наблизитись до 7200 протягом 2 років. Просто що зробив пан прем'єр-міністр Гройсман, він зробив доволі такий радикальний крок, замість того, щоб розтягувати це задоволення, він зробив це відразу, він перевів це на 100%, знижившись з 7200 до 6, фактично 900. Тепер стосовно абсолютно правильної тези про ринкову ціну на газ. Про який ринок ми можемо з вами говорити, тоді коли кожен з вас може от зараз сказати, я знаю, куди мені прийти для того, щоб вибрати постачальника газу. Нема. Для населення у нас є «Нафтогаз», який єдиний, хто отримує енергетичні субсидії, хто єдиний, відповідно, має можливість постачати газ, бо він тільки отримує з бюджету потім компенсацію. А давайте тоді будемо абсолютно відвертими. Давайте дамо іншим постачальникам, українським виробникам газу, видобувним компаніям, компаніям, які будуть імпортувати газ з інших країн, в тому числі з Європи, можливість доступу до ринку. Сьогодні створені штучно абсолютно обмеження, тому говорити про ринок не можна. Тепер стосовно дій уряду. На що ми розраховуємо? Ми говоримо так, ну встановили ринкову ціну на газ, тут це взагалі окрема дискусія, чи ця цифра, яку вони встановили, дійсно є економічно обґрунтованим. Але ми маємо зрозуміти, що люди повинні мати можливість
платити за те, за що вони споживають. Тобто, я не хочу платити в своїй квартирі за 24 градуси, за Ташкент, коли на вулиці вже, я не знаю, 25 градусів. А у нас таких можливостей нема. Я хочу платити не за 1000 кубів газу, а я хочу платити за калорії. Тому що, вибачте, нагріти чайник 2 роки тому назад, взимку чи влітку, це ви прекрасно знаєте, 2 різні речі, тому що калорії не змінюються. В Європі вже давним-давно, в відповідності до директив, застосоване єдине правило – всі споживачі енергії платять в калоріях. Тобто ми порівнюємо яблука з яблуками, а не яблука з апельсинами. Тому ми дуже сподіваємося, що уряд зробить все для того, щоб люди мали можливість, перше, платити за те, що вони споживають, а не за просто в повітря викинуті гроші. Коли Вікторія, ми бачимо, ну, що у нас енерговтрати 60%. Ви все так хорошо советуєте, це все прекрасно. А ви я вам представляєте, наведу какой это технический фронт работ? Сколько нужно лет, ви представляєте, і сколько нужно я денег? Я вам скажу, у місті Львові до кінця цього року буде 90% всіх багатоквартирних будинків мати лічильники тепла. Тобто люди будуть платити за фактично спожиту енергію. Це за счет государства? І це три роки реформ. Це було за рахунок місцевих бюджетів. Тихою супою, не чекавши від парламенту, від Кабміну, якихось дій. Давайте спросимо господина міністра, реально це ли зробити в рамках всієї країни? Я просто продовжу ці чудові приклади, які ви привели. У нас в місті Вінниці, де я працював до призначення міністром, 3 роки вже реалізується спільний швейцарцями проект по реформі теплозабезпечення. В кожному будинку ставилися індивідуальні теплові пункти. І сьогодні у нас регулювання тепла здійснюється в залежності від температури повітря. Це кошти були інвестиційні, які ми отримали за договором з Швейцарською конфедерацією, навіть без уряду України. Тобто, коли ми говоримо про можливості територіальних громад вирішувати питання на своїй території, то дуже важливим тут є якраз децентралізація, про яку Горбух не тільки говорив, але весь час просував Володимир Гройсман. Тому що децентралізація дає і можливості, і відповідальність територіальним громадам, їх виборним органам за реалізацію таких проєктів. Але вони не повинні залишатися одні на один, сам на сам з цими проблемами. Повинні бути відповідні програми державні, які будуть підтримувати їх в цьому на умовах співфінансування. І зараз ми про це говоримо. Друге, коли ми говоримо про ринок газу, ви абсолютно правильно сказали. Ринок – це там, коли ти прийшов і тобі декілька продавців пропонують свій товар. Для того, щоб такий ринок виник, потрібно створити умови. Я, наприклад, не чув, щоб хтось бажав в Україну завести газ і продавати його по ціні 3600. Зараз, коли ціна його встановила 6880 майже, уже є бажаючі це робити. Проблема, як ви абсолютно правильно сказали, в реструктуризації Нафтогазу, в виокремленні, в виконанні 3-го енергетичного пакету ЄС, над чим зараз ми починаємо працювати, і реструктуризація Нафтогазу повинна пройти уже в червні місяці. Я вже розповідаю про ті плани, які будуть оприлюднені, для того, щоб це стало можливим. Саме гостра проблема – це питання соціального захисту. Це проблема спроможності людей оплачувати послуги. От тут, після реформи тарифної, це головна проблема. Ми повинні зробити людей спроможними платити. Оце наше головне завдання. Так ви ж цього не зробили, ви цього навіть близько не робили. Давайте поки о помощі людям поговоримо. Тому що риночна, не риночна ціна, ми можемо довго спорити, але люди все одно платити обов'язані на сьогоднішній день. Скажите, пожалуйста, господин министр, хватит ли сил у государства, чтобы помочь всем нуждающимся? Ну, грубо говоря, денег на субсидии будет достаточно с осени этого года? Понятно, что лето мы, ну, как говорится, пропетляем, да? С новыми ценами на газ. Но осенью уже, как я відповім. Будь ласка, я не буду перебувати, ви потім коментуєте. Я хочу сказати, що абсолютно нас не тішить ситуація, при якій 8-9 мільйонів домогосподарств із 15 змушені будуть скористатися субсидією. Це говорить про катастрофічний стан платіжоспроможності наших людей. Але коли ми вели розмову з Лєшиком Бальцеровичем, який сьогодні є представником в уряді, і ми часто з ним ведемо розмови на предмет реформування і вивчаємо їх досвід. Він нам казав, те, що ви зараз зробили, ми зробили в Польщі 25 років тому назад. Тоді ситуація для нас була гірша, ніж для вас сьогодні в Україні. Чому?
Тому що ми провели реформи, абсолютно не думаючи про те, які можуть бути соціальні компенсатори. Поляки дуже хотіли вийти з комуністичної цієї системи, і вони терпіли все. Тому, каже, наші реформи назвали шоковою терапією. Ми її, каже, пережили дуже болісно, але зробили. У вас є протишоковий засіб. Програма житлових субсидій, попри всю критику, але вона дозволяє підтримати тих, хто платити не може або кому важко. Попри її критику, вона дозволила це зробити. Звичайно, вона не є ідеальною. Вона не є абсолютно в усіх відношеннях. 24 мільйона, Андрій, ну ви ж розумієте, що це більше 50% населення. Борислав, але я назву тільки 2000. Я думаю, що Андрій був би першим, хто радувався би старим ценам. У 2014 році, коли тарифи були нижчими, у нас «Нафтогаз» отримав, ви абсолютно правильно сказали, енергетичні субсидії в розмірі 110 мільярдів гривень. На цей рік бюджетом на програму житлових субсидій передбачено 35 мільярдів гривень. І в зв'язку з тим, що дійсно, ви абсолютно правильно сказали, ми перехід зробили не до 75, а зразу до 100, нам це потребувало додатково 5 мільярдів гривень. І таким чином в бюджеті буде передбачено 40 мільярдів гривень. Порівняйте дві цифри. 110 і 40. Це Андрій, при тому, що «Нафтогаз» буде безвитковим. Я вам зараз дам совет. Зритель запутався. Ви от зараз просто успокойте. Спать спокійно тим, для кого тарифи драконовські, или ні? Тим, хто попадає під програму житлових субсидій, вже зараз отримує субсидію. Це 6 мільйонів домогосподарств. Для них підвищення грошей вистачить. І для них підвищення не буде відчутно. Ті, хто потрапляє в зв'язку з підвищенням тарифів і не отримує субсидію, вони отримують її, а це ще 3 мільйони домогосподарств. Да. Михаїл, не о бюджеті ли ви хочете нам повідати, переписати, які депутати обіцяли ще в початку цього року? Олексій, я хотів наголосити на двох ключових проблемах. Перше. Повернутися до теми МВФу і продовження з газу, типу, де брати кошти. Бо сьогодні, повірте, ми достатньо багата країна, яка може себе забезпечувати. Останні офшорні скандали нам показали, що Україна колосально багата. Ми входимо в 14 країн світу, займаємо 14 місце по кількості виведених коштів в офшори. Якщо порівняти її на душу населення, ми займаємо третє місце в світі. А якщо порівняти до ВВП, то ми взагалі ганебне перше місце займаємо. І коли країна вже скільки років обговорює, в тому числі «Свобода» пропонувала вже більше двох років ухвалити ряд законів. Ви б тут теж задумались. Деньги в основному бігуть з тих стран, там, де політикам не довіряють. Так от, послухайте, ми пропонували ухвалення ряд кроків, ряд законопроєктів, які би дали змогу все ж таки залишати ті гроші. Бо виведення в офшори – це є уникання від сплати податків. Це практично є грабунок наших громадян, це не сплата тих податків, за яких мали би платити. Це пенсії, заробітні плати і так далі. І ганебно, що сьогодні найвищі посадові особи, і міністр, і президент замішані в тих корупційних скандалах, тобто з офшорами. Так от, я хочу сказати, що давайте врешті-решт в парламенті все ж таки проголосуємо ті закони, які пропонує «Свобода», які пропонують колеги наші, інші фракції і так далі, щоб ми їх розглянули, але нема на це політичної волі. А щодо газу, то я вам хочу сказати одне. Не отримують люди субсидій, люди нічого не отримують. Ті гроші напряму йдуть в кишені олігархів, Ахметову і Фіртушу, і їхнім посередним структурам. Тому що люди на руки ніякі гроші не отримують. 40 мільярдів, які в бюджеті передбачено на субсидії, це якраз ті гроші потраплять в їхні кишені, а не в кишені простих громадян. Якби ми пішли іншим шляхом, а не тим кроком, який пішов Яценюк, а зараз продовжує уряд Гройсмана, в першу чергу те, що субсидіювати населення, а ми би дали навпаки, збільшили заробітні плати і пенсії, друге, поставили шкалу, тобто, що людина чим менше споживає, тим менше повинна платити. От ви вернули самі к заданому мною вопросу. Послухайте. Повищайте зарплати і соціальні стандарти. Слушайте меня, пожалуйста. Цена газа сегодня 140 долларов. В начале этого года вы все обещали переписать бюджет в течение нескольких недель, максимум месяца. Где бюджет? Нема на це політичної волі. Я не голосував за бюджет, так як мої колеги зі «Свободи». Ми його не підтримуємо. Ми її вважаємо є антисоціальним і грабіжницьким. Цей бюджет розрахований. Юрій Чижмарь, а ви голосували за бюджет? Чого не переписуєте? А й обдирати останнім народу простого. Дивіться, що таке... Радикали голосували за бюджет, а переписати забули. Що таке закон про бюджет? Закон про бюджет формується з двох частин. Дохідна і видаткова частина. Дохідна частина визначається від рівня податків, які встановлені. І за податкові зміни ми не голосували. І є видаткова частина, в тому числі соціальні виплати. Там, де їх було урізано, і ми теж за це не голосували. Тому бюджет – це вже підсумовуючий, це калькулятор, який підсумовує дохідну видаткову частину. Нас обдурив і Яценюк, і вся більшість. Що, хлоп,
хлопці, приймаємо цей закон, через два тижні нам Європа дає пару мільярдів доларів субсидії, і ми потім швидко переписуємо закон цей і міняємо цей. Тільки в цьому нас обманув, більше ні в чому. Мене особисто переконали тільки таким моментом. Так, це обдурили. Ні, це обдурили, насправді це обдурили. Це не говорив. Ігор. Він не знав. Ігор, я і в січні говорив про це, і сьогодні це говорив. Юра, ну давай. Я тобі згадаю про це. Давай за пожежні машини тільки не будемо говорити. Пожежні машини це давай так. Я не знаю про твої пожежні машини, куди ти їх дів. Я не знаю. Спасли. Я не знаю, куди ти дів свої пожежні машини. Дякую. Тому в даному випадку. Так що з бюджетом? Бюджетом Юрій, все понятно. Що з бюджетом то делать, коли перепишете? Регіони ждуть. А затем Николай Скорик приготовьте. Тут сумна досить. Нет, ну якщо можна, якщо можна. То есть вот то, что я понял, вот извините, пожалуйста, мне очень неудобно. То, что я понял, то есть мы хотели сначала кинуть МВФ, то есть вот мы проголосовали, потом бы мы кинули МВФ. Очень хорошая логика. Мне очень понравилось. Не вперше. Да, то есть мне очень понравилось действительно мышление государственных мужей. Аплодирую. Спасибо. Алена, теперь вы. Ви розумієте, ми зараз говоримо всі ті речі, які ну, от фракція «Батьківщина» насправді, і я тут говорила рік тому. Да? Тобто ми говорили про індексацію пенсії заробітних плат, всі кричали, що ми популісти. От реально всі кричали, що ми популісти. Ми говорили про, ну, не всі, добре. Ми говорили про те, що треба відкривати структуру тарифів, віддавати український газ населенні. У нас було три законопроекти, які залишаються в Раді, які не ставили в порядок денний, які не ставили на погоджувальній раді, які реально могли цю ситуацію вирівняти, всі кричали, що ми популісти. І от знаєте, як тепер пояснювати людям, що коли треба призначити найкращого друга, і кума президента, то призначається він там за змінами закону, з друкуванням цього закону, там не за місяць, а за дві години, а закон, наприклад, «Батьківщини», Альона, який допомагає реально. Альона, я розумію, що вам це болить, ми це вже обсудили. Реформ, коли від вас ждати, від вас в тому числі. Давайте я вам тоді скажу. Мене дуже важко взагалі звинуватити в неконструктиві, тому що, от, дякую тут Тарасу за комплімент, замість того, щоб добивати уряд і кричати, який був поганий закон урядовий про державну службу, який нам подав уряд Яценюка, замість того, щоб просто бити його ногами, ми як фракція, як я, як голова підкомітету, з молодими депутатами, з єврооптимістами, до речі, з РПР, з іншими активістами, ми цей закон доробили на 90% переробили і узгодили, і провели через парламент. Тому я тут дуже конструктивна. А зараз цей закон не виконується. Зараз від адміністрації президента весь час йдуть намагання зупинити відкриті конкурси по губернаторам, по райдержадміністраціям і відтермінувати дію цього положення в цьому законі, який вже вступив в дію. І оце дуже страшно, тому що тут парламент може зупинити політичними такими механізмами дію навіть хороших законів, які ми вже провели. І кожен раз, коли от ми критикуємо вас в цьому, да, ви нам кричите, що ну слухайте, зрада, ви проти нас, і ви рука Москви. Кожен раз, коли ми говоримо, не приймайте бюджет за одну ніч, а давайте його допрацюємо, ви кажете ні, ми його потім виправимо і нічого не виправляєте. Кожен раз, коли ми говоримо, не домовляйтеся, будь ласка, з відродженням і волею народу, не віддавайте їм митницю, да? Не віддавайте їм потоки корупційні, не віддавайте їм окремий реєстр з повернення ПДВ. Це ж все, що забирає гроші українських громадян. Ну чомусь нас називають лише популістами. Борислав, і через рік ми до цього повертаємося. Сумно. Знаете, я хочу немножко сделать шаг назад. Один человек говорил, как хорошо во Львове, другой как в Виннице. А что делать всей остальной Украине? Но Винницы и Львова не хватит, чтобы всем туда переехать. Это понятно. И репликацию робити. Не, я просто говорю. В Украине тоже треба самим це робити. Ну так можно, мне нужно не правительство, не парламент, ничего. Самим это очень хорошо. Я считаю, что все. Ну, Виктория, ты же хотел идти перебирать. Друзья, хоровое пение я очень не люблю и пресекаю его, извините. Так вот, что я хочу сказать. Реформы, красивые слова, борьба с коррупцией, мы сделали, мы добились, это вы приняли бюджет, нет, это вы приняли бюджет. Бюджет принимает парламент. В любом случае, бюджет это фактически брачный договор государства с парламентом, который подписали те люди, которые за него проголосовали. Эти люди обязаны выполнять свои обязательства перед державой. Если они видят, что брачный договор не выполняется, они должны его пересмотреть публично. Признать свои ошибки. Но если это не происходит, тогда действительно происходит расторжение договора. И тогда приходит другой партнер, у державы другой парламент, который заключает новый договор. Я к чему это говорю? Что если парламент будет неработоспособен, то произойдет перезагрузка. Нам всем скажут спасибо, вы свободны. И попробуют найти следующую. Мирная. Дай Бог, чтобы она была мирная. Давайте послушаем человека, который не из политики, Тарас Костанчук у нас в гостях, глава объединения участников АТО «Справедливость». А вот как вам все услышанное? Запахло реформами или нет? Да, запахло, запахло переворотом, запахло, а не реформами. Знову, я не хочу, не буду нікого ображати, щоб потім на мене не ображалися, буду дуже ввічливо.
І якщо ви дозволите, я повернусь трошки до прокурорів, тому що у нас не працює система покарання. От у нас проблема в державі – це відсутність абсолютна і тотальна системи покарання. Ми дуже сподівалися на прокурора Махніцького. Я полегшено позіхнув, коли обрали Махніцького, я сказав, все, зараз їм кирдик. Де той Махніцький? Набрав десятки мільйонів, ніхто не знає, де він. Прийшов Ярема, сказав, ну да, Махніцького не вистачило політичної волі, він комусь кудись там в якісь заглядав дірки, зараз оцей точно всіх порве. Де Ярема? Там саме, де і Махніцький, мабуть, на тих же островах, не знаю, де вони. Прийшов ще один, тепер четвертий месія. Якщо не як інститут прокуратуру не знищити, нічого не буде. Прокуратуру треба ліквідувати, щоб всі експоненти цієї старої прокуратури пішли геть на пенсію. Потім призначити ну, нову дальше? Прокуратуру. Дуже просто. Нова прокуратура. Нову прокуратуру, дати їй назву «Нову прокуратура» і дати можливість тому ж Луценку, я нормально до нього відношусь, набрати нових людей, а не боротися із старими людьми з системою. Стара система не зжирала абсолютно, щоб вона не могла під себе перелаштувати всіх, щоб він не боровся. У нас іде війна, я перепрошую, у нас немає часу на реформи ще рік, два, три, скільки чекати? Скільки прокурорів ще повинні прийти, щоб ми знову тут збиралися і говорили, мабуть, наступний такий буде робити щось для країни, для людей. Це те, що стосується прокурорів. Але неприпустимо абсолютно те, в який спосіб його обрали. Це теж, вибачте мене, не можна говорити, що нам дають тут мільярд за те, що ми його обрали дуже швидко, а тут же ми чуємо, що десятки чи сотні мільярдів кудись розпорошуються, кудись розлітаються, ми їх не можемо піймати, нам треба щось міняти і так далі. Так для чого нам той мільярд? Щоб його знову вкрали? Для чого? Щоб десь дірку заткнули? Думайте трохи про людей, про те, що реально відбувається на землі. Те, що стосується і загалом економіки. От повірте мені, всі дуже грамотно говорять. І я от слухаю одну людину грамотно, слухаю другу, слухаю третю. Як звичайний громадянин України, простий громадянин України, який переймається кожен день, що їсть його мама, що їдять його діти, як йому вижити. Я ж всім вірю. Одному повірив, другому, третьому. Але хтось же ж бреше. Так от вибачте мене, як мені це не прикро говорити? Але вас всіх треба просто поміняти. Вас треба вигнати, викинути, набрати нових, а з вас із старих спитати за те, що ви не зробили за всі роки ваших повноважень. Крапка. И давайте посмотрим, что думают наши зрители, которые во время нашей дискуссии отвечали на сайте подробностей на простой, но одновременно и сложный очень вопрос. Ускорятся ли реформы? Да, считают около 14% проголосовавших на нашем сайте. Нет. 87. Вот вам и ответ на многие вопросы, которые звучали в этой студии. Следующие вопросы и ответы прозвучат уже через несколько минут. Небольшая реклама, и мы продолжим. «Черное зеркало», мы продолжаем, и тема следующего часа, я уверен, будет интересна каждому из вас. Почему мы платим за реформы наперед, за реформы, которые нам только обещают? Должны ли украинцы рассчитываться за новый кредит МВФ, возможный кредит МВФ, я уточню, из своего собственного кармана? И есть ли свет в конце этого кредитного туннеля? Давайте поговорим. Наша тема «Кредит в конце туннеля», и вот сейчас, Борислав, будет ваш звездный час. Наконец-то мы поговорим об МВФ, о том, о чем вы все время пытались что-то сказать во второй части нашей программы. Вы говорили о том, что можно переписать маркеры. Да, можно. Насколько это актуально? Нет, насколько это реально, я бы сказал. Не популизм ли это? Спрошу я сначала у вас, а затем у министра социальной политики. Я не буду приводить в пример Грузию или Грецию, хотя можно. Почему нет? Им это удалось. Я приведу несколько другой пример. Недавно мы с коллегами были в Эстонии, где учились некоторым интересным вариантам, в том числе работы с распределенной прибылью, для проведения в Украине налоговой реформы. Так вот, нам показали интересную вещь. В Эстонии в
Panama Papers не было ни одного эстонского бизнесмена. Знаете почему? Потому что они создали условия, комфортные для бизнеса. И действительно, они сказали, что изначально это было непросто, а в итоге эстонцы не уходят в офшоры. Им выгодно вкладывать деньги в Эстонию. И не только им. Так вот, создавать надо условия. Когда мы говорили, да, но у нас проблемы, они говорят, вам работать с МВФ надо. Я говорю, да, конечно. Они говорят, это очень сложный переговорщик. Это не родственник, не родная мама. Это структура, которая отслеживает не просто раздачу денег, а выгодную для себя. Соответственно, мы должны четко понимать, это не спасательный круг, это временное событие. Кредиты не наполняют бюджет, они позволяют перехватить. Создание рабочих мест, модернизация индустриальных процессов. Только через возрождение собственной экономики мы можем наполнять бюджет. Поэтому то, что предлагается сейчас через субсидии, фактически, вот мы с Тарасом обсуждали, это действительно качать. Борислав, извините, качать напомню вам ваши же слова. Условия можно переписать сейчас. Да, это можно. Я о чем как? Говорю. Так вот, условия можно переписать под две вещи. Во-первых, действительный бизнес-проект, который мы можем показать, действительно, под что мы будем вкладывать эти деньги. Независимо от вашего махания головой, я лично общался с представителями МВФ и могу сказать, они так смотрят. А украинская сторона почему-то хочет с этого что-то откусить себе. Хватит воровать, все. Тарас, как? Второе. А почему вы машете головой? И второе, Алексей, я просто закончу. И второе, несмотря на то, что большое количество официальных лиц рассказывает, что с МВФ ничего нельзя сделать, они выкручивают руки. Руки они выкручивают. Только они выкручивают руки Украине. А если это правительство Украины, если это представители Украины, они должны отставить интересы своего народа, своего государства. Вот прекрасно, что вы это говорите. В этом я с вами согласен. Так вот, МВФ, в отличие от Мирового банка, не дает деньги на бизнес. Вот в Мировом банке Украина выбирает 30% тех возможностей кредитных, которые есть. У нас нет тех проектов на сегодняшний день готовых, чтобы под них взять кредиты бизнесовых, о которых вы говорите. Создавать надо. Мировой банк, берите и идите, пожалуйста. Даже частным лицам дают кредиты там в Мировом банке, не только государству. Мировой банк дает деньги на кредиты. Международный валютный фонд работает с макрофинансовой стабильностью. Это международная организация, членом которой является Украина. Они не наши хозяева. Мы сами туда вступили для того, чтобы на всякий случай иметь возможность к ним обратиться. Это такой ликбез Википедия. Вот поэтому мы с ними работаем. Сейчас я вас прошу, хотя бы не передергивайте, не манипулируйте вещами, ну пожалуйста. Вот. Теперь второй вопрос по поводу того, что мы можем, что не можем сделать. Действительно, мы можем что-то переписать, переиначить и так далее. Но нужно говорить о том, что тот проект, который мы начали с МВФ, это многолетний проект. И начали мы его 2 года назад. Мы его 2 года назад, мы брали обязательства не на полгода, не на 2 недели, не на 3 недели. Мы брали многолетнюю программу. Это у нас особенная многолетняя программа. Поэтому если мы каждые полгода будем говорить, что нет, предыдущий проект был неправильный, мы снова его перепишем, это вот, то вот тогда нам доверять точно не будет. Мы не отказываемся от своих обязательств. Мы говорим, что мы сможем, мы говорим, что мы выйдем к паритету цен только тогда, когда доходы населения достигнут соответствующего уровня. Поймите, нельзя заставить нищего купить Rolls-Royce. Ему не за что купить. Я хочу спросить у господина министра. Скажите, считаете ли вы возможным изменение правил игры с МВФ по ходу, да, сейчас? И еще один вопрос. Была ли возможность все-таки у кабинета министров, это, понятное дело, решение не вашего ведомства, не вашего министерства, но все же, была ли возможность не идти на повышение цены на газ в угоду МВФ? Вы знаете, я до того, как мы начали спілкуватися с миссией, теж не, напевно, неправильно собі трошки уявляв роль МВФ і взагалі їхні дії, і взагалі, що вони хочуть. Сьогодні у мене був перший досвід спілкування з місією МВФ. Ми більше 3 годин спілкувалися з усією місією МВФ, і це стосувалося тих проблем, які сьогодні є в соціальній сфері України. І я вам скажу, що абсолютно ви праві, вони... Їх цікавлять макроекономічні показники. Вони задають прості питання, які мають тільки складні відповіді. І вони нас запитують, скажіть, будь ласка, як ви збираєтесь вирішувати ваші проблеми? Ми готові вам допомогти, але ви скажіть, що ви будете робити? Так от, за все в житті треба платити.
25 років ми прожили в умовах жорсткої політичної боротьби. І в умовах цієї боротьби кожен намагався здобути очки, воюючи один з одним, апелюючи до самих простих відчуттів наших людей, не думаючи про майбутнє країни. А працюючи з МВФ, ту ж саму тактику застосовували. От я пам'ятаю, один депутат каже, ну що ви зараз там робите? От коли ми були, ми їм там наплели з три короба, і отримали свій кредит, і нічого не виконали, ми молодці. Тільки він забуває сказати, що після цього молодця було ще декілька молодців, які вели себе точно так же. І тепер, коли ми прийшли зараз розмовляти з МВФ, вони вже мають досвід спілкування з нашими, як ми кажемо, попередниками. І вони кажуть, ребята, утром стулья і тільки вечором деньги. Переінакшуючи фразу знамениту, яку ми всі знаємо. Хорошо, вони скажите... кажуть, да. Якщо ви не переконаєте нас в тому, що ви, причому не словами, а конкретними справами, що ви будете реформувати Україну, ви не отримаєте Андрій, ніякої підтримки. Андрій, всі присутствуючі, стульєв. Стульєв уже достатньо? Или ні? Или ще є требування? Что нужно сделать и кабинету министров, и парламенту в ближайшие недели, чтобы кредит получить? И когда это будет? Пан Тарас абсолютно правильно сказал. Ця програма кредитна існує уже 2 роки. І 2 роки попередній український уряд брав певні на себе зобов'язання. МВФ ставить питання дуже просте. Ви взяті певні зобов'язання. У вас є 2 шляхи. Або відмовитись від цих зобов'язань, тоді потрібно говорити про нову кредитну програму, і значить зараз ви ніякої підтримки не отримуєте, або ви виконуєте те, про що ми домовились, і ми рухаємося далі відповідно до вашої програми. Наша позиція уряду, як сформульована дуже простим принципом, пакта сунт серванде, договори повинні виконуватися. Подобається, не подобається, ми брали на себе зобов'язання. Їх можна підкоригувати. Можна дискутувати, що якісь позиції можна переглянути, але якщо ми домовляємося, ми зобов'язані виконувати. Більше діяти так, обманювати народ, МВФ, всіх, а по суті справи себе уряд не буде. Оце я точно кажу. Андрій, все-таки я повторю свій вопрос. Можна. Все, это главное. Так, это же ваша задача. Да. На этой неделе как раз миссия МВФ работает в Украине, в Киеве работает. Так все-таки, что еще не выполнено? Вы говорите о задачах, которые стоят. Что еще не выполнено для получения очередного транша? Чего ждать украинцам? Скажу, возможно, що... новых тарифов, я не знаю, на воду. Я хочу сказать, что анализуючи... Повышение пенсионного возраста. Анализуючи программу, яку мы подписали с МВФ, я хочу сказать, что мы не выполнили значно больше, ніж выполнили. И все-таки, что еще нужно исполнить? Выполнить. Можно? Николай, давайте. Можно? Я вот, вы говорите, вот господин министр очень такие вещи говорит, надо показать как. Ни одна страна, как мы будем, что мы будем делать, как мы будем реформировать. Ни одна страна, которая жестко исполняла требования МВФ, не стала успешной. Ни одна страна. Мы должны четко понимать, как мы эти деньги будем возвращать. За 2 года действий этих правительств, если говорить там Яценюка, Гройсмана, внешние обязательства Украины увеличились в разы и на порядки. И когда говорят, что это не так, это неправда. И совершенно нету перспектив, как мы будем отдавать. В точке роста у нас есть действительно в экономике. Это металлургия, это химия, это сельское хозяйство. Взять любую из этих отраслей, все, что сделало правительство за этот период, это удушило. По сельскому хозяйству убрало льготы. И никаких дотаций, в отличие от той же Европы, к которой мы стремимся, где дотируются и поддерживаются внутренний товаропроизводитель. То же самое касательно металлургии, взаимодействия металлургов с Укрзалезницей, это национальная монополия. То же самое касается химии и так далее. Нету совершенно плана, как Украина будет эти деньги отдавать. Мы совершенно не понимаем. Мы загоняем себя в эту долговую яму. А люди от того, что завтра мы получим кредит МВФ, вы совершенно правы. Очень сложные переговоры, но эти деньги идут сразу в Национальный банк Украины. Мы все знаем, как Национальный банк у нас очень бодро взаимодействует с правительством. И когда говорят, что эти деньги не попадают в бюджет, а что они там... для золотовалютных резервов, то все мы прекрасно знаем, как Национальный банк выкупает по команде правительства ОГВЗ, и эти деньги оказываются фактически... Но вот действительно, давайте поближе к людям, о людях. Вот а что люди уже заплатили, ну, как минимум, новыми тарифами на газ, да, за кредит МВФ. А что даст вот новый транш кредита МВФ простой учительнице из Запорожья, пенсионеру из Харькова?
Хто може об'яснити доходчиво? Без партійних газ. Ілюзію стабільності. Ілюзію стабільності. Ви розумієте, на сьогодні... Вы понимаете, на сегодня мы не сделали несколько ключевых реформ, мы потеряли 2 года и не сделали этих реформ, которые могли бы нам помочь в переговорах с МВФ. Это налоговая реформа, либеральная налоговая реформа, которая могла бы помочь бизнесменам, маленькому, среднему бизнесу и даже большому. Это пенсионная реформа, и сейчас у нас пенсии уже зависят от МВФ, потому что у нас нет физически в пенсионном фонде этих денег. И третья – судебная реформа. К нам не идут инвесторы, потому что не работает судебная система. 2 года мы потеряли, могли это сделать. Я считаю, что за это в том числе ответственен президент. Мы этого не сделали. Алена, это дальше. То, с чего я начал. Да. А расплачивается за это народ Украины? А расплачивается за это мы все, расплачиваемся все граждане Украины. Но, вам смотрите, легче расплачиваться по новым тарифам. Смотрите, я не вела переговоры с МВФ никогда, да, поэтому мне тяжело говорить. Но я очень хорошо изучала историю. И я очень хорошо читала книги Каха Бендукидзе. Так вот, Каха Бендукидзе в 2005 году в Грузии фактически выгнал МВФ из страны. Знаете почему? Потому что МВФ не поддержал его либеральный налоговый кодекс. У нас был этот шанс это сделать. Вспомните, у нас Южанина презентовала либеральный налоговый кодекс, понизив налоги. 180 депутатов, в том числе я, Виктория Войцицкая, многие другие подписались. И мы. И не хватило смелости ни у президента, ни у Ярейска, ни у Яценюка тогда это провести. Мы потеряли этот шанс тогда. Да, давайте это сделаем сейчас. Это первое. Это первое. А второе, что Каха Бендукидзе сказал про Украину, когда еще был жив в своей довольно известной книге. Он сказал, что в Украине проблема в том, что у нее абсолютно бесхребетная и негосударственная экономическая политика. Я правильно понимаю, вы предлагаете хлопнуть дверью перед носом МВФ? Нет, я предлагаю предложить серьезный либеральный налоговый кодекс и серьезную реформу судебной системы и доказать, что мы в состоянии это сделать за ближайшие месяцы вместе с реформой институции. Все. Виктория, а вы что? 3 тези. С постановлением вашего питания. Ваше питання, чи можливо вести переговори із МВФ і робити дії, які би насправді були в інтересах держави в першу чергу? Я хочу навести приклад якраз законопроекту, який внесений в стіни парламенту, ініційований якраз паном Гройсманом, його Кабміном, по скасуванню 15-відсоткового оподаткування працюючих пенсіонерів. Це була вимога МВФ, давайте не забувати. Тепер друге, тобто це можливо. Друге, що таке МВФ? МВФ – це всього-навсього кредитор, який дійсно піклується тим, щоб повернути свої гроші. І все. Їх не цікавлять люди. Їх не цікавлять, як ми це будемо робити з точки зору збереження інтересів людей. Ну, понятно, це не собрання меценатів. Нам казали, є величезна потреби. Діра, чорна, під назвою «Нафтогаз». 114 мільярдів у нас був дефіцит. Це ті гроші, які могли би дійсно піти на те, щоб платити людям пенсії, зарплати. Але ці гроші пропадали. Вони пропадали і осідали в тому числі і в кишенях олігархів. Що ми говоримо зараз? Добре, ми перекладаємо з одної чорної дири у вигляді «Нафтогаз» в іншу у вигляді субсидій. Ми кажемо, почекайте, перед тим, як ми підвищуємо ціни на газ, давайте зрозуміємо, хто і скільки може і за що платити. Я перепрошую, якщо елементарні зараз розробити розрахунки, то там хрущовка, де живе пенсіонер, отримує 1500 гривень, він отримує зараз... Пенсія 1600? Це ще не саме... Да, це ще да. Ну я вам можу сказати, що є ті люди, які, наприклад, керували апаратом Верховної Ради, і вони отримують пенсію 60 тисяч гривень. Так що є і такі випадки. Фамілія є у цих людей? Да, але ми називайте, чого ж ви боїтесь? Але ми кажемо про що? Про те, що коли ми розмовляємо з МВФ, ми маємо говорити однозначно про те, що у нас має бути система захисту населення. І населення має платити за те, за що воно споживається. Те, про що ми говорили з вами в попередній якраз програмі. Перше. Друге, ми маємо з ними говорити про те, що ми будемо керуватися інтересами держави, а не вашими інтересами як кредитора. Так, ми залежні. Як сьогодні сказала людина мені, знаєте, я так дивлюся, що відбувається з курсом валюти, так таке враження, що його хтось поливає, да? Тобто він просто у нас росте, як на дрожжах. Що нам необхідно, чому нам потрібен МВФ? Для того, щоб стабілізувати цю ситуацію, але не за рахунок людей. Так, мнения разнятся, пора нам подключить к разговору экспертов, чтобы они нам кое-что разъяснили. Начнем с Тараса Загороднего. Да? Ну, давайте, чтобы чітко зрозуміти, что такое взагалі МВФ. МВФ – это такая структура, которая была створена західними країнами, чтобы не схлопувався попит и зростання экономики глобально. Чому?
По-перше, яке головне завдання МВФ? Під час кризи, якщо, не дай Боже, от трапилось в країні, щоб західні банки спокійно могли вивести гроші з країни, і їм було добре. Вони дають нам гроші, воно йде нам в державний борг, і західні банки виходять. Наступне питання, навіщо надаються гроші МВФ? Для того, щоб ми постійно могли імпортувати продукцію західних країн, і всіх, хто імпортує. Все, це ж завдання МВФ. Так що давайте без цього. Далі. МВФ. Тобто це не благодійна організація. Досить цікавий, до речі, момент. МВФ часто звинувачують в тому, що МВФ завдяки дуже низьким відсотковим ставкам взагалі стимулює корупцію в світі. Чому? Тому що фактично у чиновника два вибори. Або вирішувати питання або за рахунок суспільства, або за рахунок чиновників. Так? Тобто красти менше треба. А МВФ в даному випадку, вони знайшли один одного. Одні чиновники роздають гроші, а інші чиновники беруть, а повертають люди. Тарас, ну а якщо кратко, ви за МВФ? Нужен этот фонд Україні или нет, ваше мнение? Дивіться, якщо подивитися наші фінанси зараз, там, да, у нас знизилось дуже сильно імпорт через девальвацію. Так? У нас фактично збалансований платіжний і товарний баланс. Так? Тобто у нас приток валюти в країну більше, ніж відток. Тобто ми пройшли вже дно цього кризи. І тому зараз питання стоїть не шукати, давайте дайте нам гроші, а стимулювати виробництво, експорт, щоб стимулювати. Тому що МВФ не потрібен нам буде, коли у нас буде зростати економіка. От і все. А точки зростання уряд не шукає. Він шукає спроби для того, щоб роздати більше грошей. А гроші звідки? Як говорила Маргарет Тетчер, грошей не буває у держави і уряду. Це гроші платників податків. А здирати вони будуть з бізнесу, який ще ледь-ледь жевріє, ледь-ледь працює. Вони знов будуть його наповнювати бюджет, роздавати. І не людям роздавати, а олігополіям, які ж монополізували нашу економіку, і через «Нафтогаз», неефективний «Нафтогаз», тому що аудита я «Нафтогаз» не побачив, я не розумію, який у нас енергетичний баланс, я не розумію, як вони скорочують споживання, я не бачу, як ця політика скорочує взагалі споживання, ми бачимо, споживайте більше, ми вам роздамо більше. Вибачте, будь ласка, це не політика, це робота комерційної структури, яка зловживає своїм монопольним становищем. А цього уряд не робить. Все, що говорить уряд, це просто стимулювання і підтримка старої Понятно. Системи. Все. Тарас Качка, а ви як вважаєте? МВФ у нас для українців простих, або для влади, або для олігархів? Кому він нужен? Якщо ми заберемо МВФ з виступу мого тезки Тараса, у нас вийде те, що ми самі собі винні. Тобто ми фактично говоримо про те, що... Тобто якщо ми приберемо МВФ з цієї системи, але якщо ми додамо МВФ, проблем більше не буде. Тобто зрозумійте, ви намагаєтесь просто-напросто, грубо кажучи, маніпулювати наявністю чи відсутністю МВФ. Все, що записано в МВФ, ще раз хочу нагадати пана Андрія думку, як це була наша ідея з приводу того, як ми вирішимо наші проблеми. І під це, під наш проект, дав нам МВФ гроші. І все. Тобто це проблеми наші. Ви кажете наші проблеми. Це проблеми кого? Це наші з вами проблеми. Так, тому, я вважаю, що у нас різні проблеми. Я це бачу. Немає державних грошей. Так. Це є гроші платників податків. Те, що було вкрадено минулі роки, ми за це зараз розраховуємо. Ви перше сказали, не держави гроші, а гроші платників податків. Коли Денис Бігос з іншими антикорупціонерами приїхали в Америку, їх запитали, ви чого сюди приїхали? Вони їм сказали, ви приїхали сюди, тому що нас запросили. Держава, а вони їм відповіли, ні, вас запросили сюди, платники податків. Платники податків, будь ласка, розумієте тому, що це. Ці платники податків... І ви зараз розумієте теж, не держава, ну немає держава, платники податків дивіться, дають гроші. Насправді проблема полягає в тому, що всі ми тут праві, тільки проблема полягає в тому, що проблеми платників податків держава без МВФ вирішити не може. І все. І треба це визнати. Інше питання в тому, як це пройти. На сьогоднішній день, якщо ви хочете сказати, що відмовитись від МВФ, скільки в нас бюджету утворюється від експорту? Металургії чи того самого зерна? Тарас, пожалійте, мою помічницю, очарувальну Катерину, їй дуже складно. Може, мені треба, щоб вона мене обійняла. Але насправді...
Насправді проблема полягає в тому, що в нас є раціональна, нормальна програма співпраці з МВФ. Це проблема. І коли ви говорите про ліберальну податкову реформу, я вам скажу, хто був головним ворогом ліберальної податкової реформи? Бюджетний комітет Верховної Ради. Тому що бюджетний комітет Верховної Ради сказав, давайте підвищимо ЄСВ. Эксперт Олег Гаврич. Зачем нам не давали его? Ну, я считаю, это моя чиня. Да. Вопрос не в том, грубо говоря, где и как налоговые деньги, а вот просто в том, как вывести Украину на устойчивый экономический рост. В этом уже 100 раз об этом было сказано сегодня. Да? И рецепты здесь тоже все понятны. То есть я не понимаю, как бы вообще причину сейчас разговора. Хватит нам денег МВФ или нет на ближайшее время? Сейчас у нас ситуация лучше. Мировые рынки сырья растут. Без МВФ мы могли бы обойтись на сегодняшний день? На сегодняшний день, я думаю, что мы можем с трудом обойтись без них. И некоторые страны, например, типа Болгарии, например, они, вот болгарский пример, с которым я общался, он сказал о том, что мы не использовали... Сколько примерно? Месяц, год? Мы не использовали... Ну, это будет зависеть от конъюнктуры мировых рынков. Если дальше будут расти цены на ЖРС и на зерно, до конца года, так они растут сейчас, то вполне возможно, что мы обойдемся до конца года вполне. Как будет дальше, мы не знаем, что будет с сырьевыми рынками. Да? Если они провалятся, нам нужны будут снова деньги МВФ. Это просто возможность перекредитоваться. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что если сейчас все деньги, которые в стране есть, даже смотрите, равномерно, вот говорят, офшоры там вводят деньги, воруют много денег, даже если все, что воруется, вот поверьте, распределить правильно, справедливо, люди все равно будут жить не очень богато. Они будут жить богаче, но не очень богато. Потому что сама структура экономики, она в принципе убогая. Мы не производим готовые товары. Мы берем 20 гривен за килограмм, продаем зерно, а потом покупаем 65 гривен макароны, грубо говоря, извините, которые произведены из этого же самого зерна в Италии. И возим сюда. О чем мы говорим? Нам нужно много перерабатывающих предприятий. Аграрная переработка, нам нужна продукция высоких переделов. Сюда должны идти деньги. Что нужно для этого? Две вещи. Первое, налоговая реформа, да. Второе, государство должно просто оставить в покое бизнес. Оно должно дать возможность людям развиваться. Оно должно поставить ставку на средний бизнес, на тех, кто будет инвестировать в эти все вещи. Что с госмонополией я остаюсь на своей позиции, и надо приватизировать. Знаете, вот сейчас повысилась цена на газ. Знаете, в конце концов, кто сейчас от этого больше всего волнуется? Пытается снять главу Укргаздобычи, потому что в следующем году в этой компании выросли 3 раза доходы, поскольку она добывает газ, продает население. Хлебное место новое. Потому что, да, идет драка за это место. Да, действительно, нужна демонополизация, тут я согласен. Нужна жесткая как бы реформа антимонопольного комитета, чтобы следить, чтобы не было монополистов. Это правильно, антитрестовое законодательство, все начиналось. Антитрестовое законодательство, извините, в США все начиналось. Но, в принципе, приватизация также нужна. Это должен быть следующий шаг после создания свободных рынков. Поэтому пути шли все страны мира. И сейчас, ну вот, единственный выход, который есть, это действительно снизить налоги. Это действительно создать условия, когда государство оставляет в покое бизнес, просто говорит, что мы их не трогаем. Так и сделали все время турки. И в конце концов приватизация действительно монополия для того, чтобы навести порядок там хотя бы. В связи с тем, что мы... Спасибо. Мы приближаемся уже к финишной черте. Время у нас еще есть, но не очень много. Поэтому я всех присутствую. Я всем дам слово. Я вижу, что вы просите. Я призываю вас просто к краткости. Пожалуйста, Игорь. 3 тези. Перше. От тут говорив пан міністр про те, що ми взяли 2 роки тому зобов'язання. Дійсно, ми взяли ці зобов'язання. Але давайте згадаємо лютий 2014 року. Да? Ви знаєте, скільки в бюджеті було грошей? 180 мільйонів гривень на казначейських рахунках. І уряд Яценюка і та сама Яресько, да, яка пізніше прийшла, які долучалися, робили те, щоб спасти ситуацію економічну. Аби не було. Плюс війна, плюс Донбас, який відрізали, Крим і так далі. Тому можна дуже довго сьогодні дискутувати про те, що ми тоді взяли кабальні моменти чи ні. Я вважаю, що тоді не було іншого варіанту. Сьогодні, да, є дискусія, чи можемо ми якимось чином підлаштувати ситуацію, змінити в сьогоднішніх умовах, не умовах після майданної ситуації. Це перше. Це ми повинні розуміти і не порівнювати ситуацію сьогодні і тоді. І другий момент. Дуже важливо, коли колеги задають питання, як ми будемо віддавати. Да? Я не хочу вдаватися в популізм, я вам скажу. Українська дипломатія повинна вигризти, вибачте, отут багатьом світовим політикам і міжнародним структурам. Тому що якщо ми глянемо структуру боргу по лінії МВФ, і не тільки по лінії МВФ, по інших структурах, то закругляємося в тому, що ми повинні, як країна, яка воює з агресором, добитися, це українська дипломатія, аби через певний період, або вже світова спільнота почала нам скорочувати ці питання по виплатах. Тобто, фактично, давати можливість
ну, будемо так казати, певної нової доріжки, да, яка дозволить не віддавати. Але це буде індикатор боротьби нашої української дипломатії. І якщо новий президент США, якщо Європейський Союз буде нас приймати як чергову Грецію, де немає війни, чи як іншу подібну державу, ми нічого не доб'ємося. Ми повинні говорити про те, що ми в зовсім інших умовах. Тому що... Ігор, а як нас по-другому сприймати, якщо у нас, наприклад, парламент ділить 4,5 місяця? Це друга проблема, це політична перманентна криза. Але те, ми ведемо війну. Вопрос був риторичний. Це те, що ми ведемо війну, і те, що сьогодні ми 100 мільярдів гривень віддаємо на армію. І на інші державні структури силового боку, це треба говорити. Можна, якби, Олексій, дякую за слово. Перше, хочу сказати, що повністю підтримую Тараса з його позицією, правильно висловлено, щодо політики МВФу. Але чи потрібні нам кошти в МВФу, чи не потрібні? Я вам наведу декілька цифр, і ви самі зрозумієте. За останні 10 років з України вивезли в офшори 116 мільярдів. Ну, чекайте, секунду. Це дуже важливо. Секунду, ну, будь ласка. Ну, якщо чесно, мене удивляють, як можна, відповідаючи на будь-який вопрос, говорити одні і ті ж тезиси, я не знаю, ким вам підготовлені. Я це не говорив. За останній рік. У нас від 8 до 13 мільярдів. Ми просимо в МВФ зараз кредит порядка 1 мільярда доларів. Так? А в нас, якщо б тільки сплатили податки, це вже було б 2 мільярди. Це я так, до слова. Зрісло, сукупний борг держави зростає. І його все важче обслуговувати. І на цей рік ми в бюджеті заклали майже 200 мільярдів на обслуговування державного боргу. Він нам становить сьогодні 1,5 трильйона гривень. Це майже 60 мільярдів доларів. І це дійсно ми в таких умовах ніколи не було. Це 90% до ВВП. Що ми повинні робити? Ми повинні, звісно, переглянути політику. Є два шляхи. Я повністю згідний. Або платити, сідати на, перепрошую, кредитну голку і черговий брати транші. Що значить того, сідати? Ми на ній підсідати. Сидімо, ми на ній сидимо і ми збільшимо. Лет. І ми збільшимо, на жаль, верніше, не ми, а уряд сьогоднішній, попередніший збільшив цю залежність і повертає кредити за рахунок нових кредитів. Або ми можемо, врешті-решт, перестати красти і поміняти, звісно, як податкову систему, а так само і умови для ведення бізнесу і стимулювати, в першу чергу, виробництво, власне виробництво в нашій державі. От тоді, коли підуть кредити не на приїдання, а на створення робочих місць, коли ми будемо виробляти продукцію, і це ми показали в тому самому секторі сільського господарства, навіть і саме олія, коли ми стали лідерами світовими по виробництву якраз олії, це за рахунок того, що ми заборонили вивозити сировину. Те саме зараз і деревообробною промисловістю. І ми повинні піти тим шляхом, стимулювати, давати доступні кредити, створити робочі місця, поняли, і тоді ми вийдемо з кризи. І не потрібно нам зрителей. Давайте посмотрим реакцию зрителей и оценку на все услышанное в этой студии за последние полчаса. Пока мы здесь говорили, они отвечали на вопрос на нашем сайте подробностью. И готовы ли терпеть высокие тарифы ради кредита МВФ? 17-18% готовы потерпеть, 83% не. Вот, нет. Вот вам и все ответы. Закончить сегодняшний выпуск я бы хотел все-таки, наверное... Давайте вернемся к главной теме этой недели. Вы все говорили о проблемах и о реформах, которые от нас требует МВФ. Все это связано с одним словом, которое въелось как короста в Украину. Это коррупция. И генеральный прокурор новый. Это наша, в принципе, давайте согласимся, надежда на то, что что-то должно измениться в этой стране. Давайте, может быть, закончим с того, что мы все-таки ждем от генеральной прокуратуры и когда мы хотим уже увидеть эти реальные плоды борьбы с коррупцией. Кирилл, вы долго просили слова, но только кратко, пожалуйста. По тарифам я буду очень краток и закончу коррупцией. Я просто хочу сказать, есть математическая формула, по которой есть шкала платежей. Есть точка на этой параболе, когда сколько бы ты ни поднимал тарифы, собираемость упадет в разы. То есть это было доказано в этой стране, в Украине в 2001 году. Тогда, правда, пришло правительство Ющенко, и тогда Тимошенко вице-премьером, надо отдать должное, забрало все эти зачеты, то есть вот, которые были в энергетическом секторе. Тогда был коллапс системы, система не работала вообще. Вот мы сегодня идем к тому, что вот сколько бы мы ни повышали тарифы, люди просто не могут их платить.
Ну вот просто не могут. Ну как их давить? Они просто плюнут на это и перестанут платить. А ближе на сегодняшний день уже собираемость достигает порядка 50%. Это близко к коллапсу системы. Поэтому сколько коров не дои и не корми ее одновременно, она рано или поздно сдохнет. Понятно. Так вот мы дошли до этой темы. А насчет коррупции, знаете, уже, честно говоря, надоело. У нас кто только с коррупцией не борется. Кто же это за баба коррупция? Мы ее никак понять не можем. Она такая общая. Но у нас все, и эти борются, и эти борются. Коррупция имеет имена. Это имена конкретных людей. Коррупция находится в исполнительной власти. Не может быть коррупции у колхозника, то есть у фермера, у тракториста. Не может быть. Коррупция может быть в эшелонах власти. Тех людей, которые распоряжаются финансами, которые им доверил, которых наняло общество. И они ими распоряжаются. Даю вам 30 секунд. Швидко, дві тези. Перша проблема, я дійсно вважаю, у нас в безхребетній, непрофесійній, недержавницькій, продажній, економічній і державній політиці. Да? І симптомами цієї проблеми є якраз домовленості з регіоналами, віддача митності і смотрящих в міністерствах, в органах державної влади, да? І відсутність політичної волі взагалі боротися з цими правилами гри часів Януковича. Президент, на жаль, ну, для мене він удосконалює ці правила гри Януковича от такими призначеннями генпрокурора, а не бореться з ними. Але що тут добре? У нас зараз є противага цієї адміністрації президента, і є противага, і все ще парламент для мене не вмер як інституція. Я думаю, що парламент все ще в багатьох речах він може бути цією противагою. Так само, як і деякі міністри, яких я поважаю, можуть бути цією противагою. Посмотрим. А що я очікую, від генерального прокурора? Ну, по-перше, я дуже сподіваюся, що він буде незалежним, і він нам це покаже. А друге, що я очікую, в той же день, коли він був призначений, був призначена ще одна людина. ВО голови фракції Блоку Петра Порошенка був призначений пан Кононенко, тобто повернутий пан Кононенко. Так от я очікую, що не дивлячись на цю сумну новину, я очікую, що Луценко перше, що зробить, він скасує так званий департамент Кононенка в Генеральній прокуратурі і буде боротися, в тому числі, не тільки там з регіоналами, а й з корупцією в своїх рядах. І останнє слово, Борислав. Я вважаю, що Юрию Витальевичу идеально стать фронтменом и бороться не с тем, что уже произошло, это с этим надо бороться. Ему нужно показать действенные методы, ему нужно пресечь то, что может произойти. Как пример, пожалуйста, в Киеве ситуация на грани того, что когда-то было с элитой центр. Когда-то первая пирамида произошла в Киеве, элита-центр, когда сотни киевлян остались без квартир. На сегодняшний день в Киеве есть еще более страшная афера. Есть такой человек Войцеховский, который строит, видите, мои коллеги сразу знают, который строит по Киеву, недостраивает, бросает и оставляет людей на произвол. Более 40 объектов по много домов, которые сейчас, это десятки тысяч киевлян, которые в любой момент могут остаться без квартир. Так вот, в понедельник... Борислав, но у меня один только вопрос. Почему так поздно? И поэтому сделайте сейчас только то, что я прошу. Предупредите, если вы считаете нужным, давайте. Название, чего боятся киевлянам или те, кто хочет покупать квартиру, и мы заканчиваем. Юрий Витальевич, пожалуйста, пресеките ситуацию с Войцеховским. Такие застройки, как «Жемчужина Троещины», такие застройки, как на Харьковском, такие застройки, которые сейчас обеспечат киевлян геморроем, проблемами, должны стать вашей проблемой. Вы должны это пресечь. Потому что в понедельник господин Столар, который является теневым мэром Киева, будет с Войцеховским подписывать декларацию, согласно которой Войцеховского не трогают. И пойдут люди из парламента к вам, Юрий Витальевич, и будут договариваться. Юрий Витальевич, если вы патриот, и если вы действительно новый генпрокурор, пресеките эту ситуацию. В прокуратуре лежат уголовные дела. Спасибо. Дайте им ход. Спасибо. На этой пламенной ноте не остается даже времени мне сказать какое-то прощальное слово. Всего лишь благодарю вас за то, что вы были все эти непростые 3 часа почти с нами. Встретимся обязательно ровно через неделю в «Черном зеркале». Всего доброго.